Вітаємо усіх тих, хто зустрічає свій день у Мегаполісі разом із нами. Налаштувались на позитив? Тоді будемо починати. Сьогодні у нас середа, 21 березня. Вчені кажуть, що це психологічно найважчий день тижня. Ми ж будемо намагатися зробити його для вас найлегшим. Сьогодні ми поділимося з вами корисною інформацією, а до нашої студії завітають цікаві гості. Отже, поговоримо про таке. Заграє нам та заспіває прекрасних пісень сім'я Дворських. Буковинські таланти запалять Україну. Як правильно поводити себе після дорожньо-транспортної пригоди? Кваліфіковану консультацію дасть адвокат. Професійні актори-ляльковики розкажуть усі секрети цієї професії і розкриють таланти своїх ляльок. Що актуальніше – книжечка паспорт старого зразка чи новітня ID-картка? Поговоримо зі спеціалістом на цю овіяну таємницями тему. Ви щодень пересуваєтесь містом на громадському транспорті. Сьогодні ми розкажемо вам, чому він спізнився і як можна владнати це питання. З наших сюжетів ви дізнаєтеся про секрети приготування кави, як обрати правильні підгузки для свого малюка та про вирощування розсади помідорів. Не забувайте про прямі включення наших журналістів з виру життя у Мегаполісі, а у студії ми будемо ділитися з вами цікавими фактами та добрими емоціями. Традиційно о цій порі ми показуємо випуск новин, який вже для вас підготувала Олександра Роздорожна. Ми ж з Мариною побачимося одразу після випуску СТН. Моє вітання, 13-та на годиннику. Про все найактуальніше із життя країни та столиці, зокрема, розкажемо просто зараз. Київ та метрополія Великого Парижа підписали спільну декларацію для співпраці в розвитку агломерації столиці України. Зокрема, французькі партнери сприятимуть інноваційній розбудові території, залученню інвестицій та ділитимуться набутим досвідом. Адже метрополія Великого Парижа об'єднує 135 міст і містечок із населенням у понад 7 мільйонів. Київський міський голова Віталій Кличко пообіцяв бути персональним бодігардом реалізації проєктів для кожного, хто інвестуватиме у Київ. А також мер заспокоювачів очільників міст, селищ та сіл довкола Києва, які бояться, що їх позбавлять обов'язків. Користь від агломерації, наголосив Кличко, отримують усі. Це стосується розвитку транспортної інфраструктури, це стосується розвитку соціальної сфери, медичних установ, учбових установ. І це дійсно бонуси для кожного мешканця, який буде входити в велику агломерацію. Ми на прикладі міста Парижа бачимо, наскільки це ефективно працює, наскільки враховуються інтереси кожного міста, кожного мешканця. Роботи з ремонту доріг цього року будуть найбільш масштабними за всю історію незалежності. Про це на засіданні Кабміну заявив прем'єр Володимир Гройсман. Як уточнив глава уряду, цього року відновлення українських автошляхів відбуватиметься за трьома напрямками – ремонт, контроль якості та ваговий контроль. Причому неякісний торішній ремонт виконавці перероблюватимуть власним коштом та не будуть допущені до ремонту цього року. Володимир Гройсман додав, що на місцеві дороги цьогоріч також спрямували більше грошей. В «Украфедорі» зазначили, інвестиції в розвиток українських доріг забезпечать зростання ВВП на 800 мільярдів гривень. Нових відремонтованих доріг в країні, як я обіцяв, буде все більше, більше і більше. Треба підійти абсолютно системно до будівництва доріг. Треба будувати не тільки кілометри доріг, а треба, щоб ці дороги зв'язували міста, населені пункти, і всі ті, хто зробив халтуру, за свій власний рахунок будуть виправляти цю роботу. І також ми ввели абсолютно нову норму, п'ятирічну і десятирічну гарантію відповідно до тих робіт, які будуть проведені. Це означає, що в угодах вже з'являються гарантійні зобов'язання, які підрядники мають виконувати. У 2017 році в Україні реконструйовано та побудовано понад 2 тисячі кілометрів доріг, що вдвічі перевищило показники 2016-го. Дорожні роботи велися на трасах по всій території України. А під Кабміном перевізники вимагають відставки міністра транспортної інфраструктури Володимира Омеляна. Переконані, якщо в Україні з'явиться швидкісний локомотив «Хайперлуп», розбиті українські дороги ніхто не ремонтуватиме. Активісти наголошують, що спочатку треба капітально відремонтувати усі автостради і лише потім братися за інноваційні технології, які можуть і не запрацювати. Люди підготували символічний подарунок посадовцю, макет ракети із підручних матеріалів. Ще одна причина невдоволення, за словами мітингувальників –
знищення вітчизняної транспортної галузі під приводом заведення європейських перевізників. Міністр дає в своєму інтерв'ю, що він пропонує перевізникам України, київським, Київської області, Вінницької, Харківської, порізати свої транспортні засоби на металобрухт і піти в історію. Тому що сюди прийдуть іноземні компанії. Я вважаю, що це неможливо таке казати, будучи в міністерстві. Неможливо прописувати законодавче поле таким чином, щоб вбивати цілу галузь. Перевозчики возмущені його діями. Чому? Тому що був прийнятий закон з його сторони, о том, что чиновники на местах сами могут решать, кто будет перевозить пассажиров, а кто нет. Куда же пропали тендера, прозрачные тендера, в которых участвовали все перевозчики, которые указывали, сколько у них автобусов есть, что они могут предоставить. Сейчас можно уже сказать, что есть коррумпированная составляющая, когда можно зайти к какому-то чиновнику, занести чемодан денег, и уже другой перевозчик будет перевозить пассажиров. Острівці безпеки, звуження проїжджих частин, велодоріжки та підвищені пішохідні переходи. На Русанівці запровадять пілотний проєкт із безпеки дорожнього руху. Готуватимуть концепцію реконструкції шляхів на острові київські фахівці, а консультуватимуть їх іноземні експерти. Днями представники Світового інституту ресурсів приїздили до України, щоб вивчити проблеми Русанівки. Вони вже ознайомилися з дорожньою мережею житлового острову. Днями проведуть воркшопи-зустрічі із керівниками профільних підприємств та установ, а також із мешканцями. Підготувати проєкт мають до кінця року, а вже наступного розпочнуть його втілювати. На створення концепції реконструкції шляхів Русанівки у бюджеті виділили 10 мільйонів гривень. У безпеці на дорогах важливу роль відіграє швидкісний режим. У житлових мікрорайонах він не має перевищувати 40 кілометрів за годину. Крім того, потрібно змінювати весь публічний простір, будувати кишені для паркування, встановлювати лежачі поліцейські, виокремити смуги для автобусів. Все це ми плануємо реалізувати у вас на Русанівці. Зробити простір проживання дружнім. Дорожнім – це безпечним для пішоходів, безпечним для велосипедистів, безпечним для автомобілістів, зручним для громадського транспорту, зручним для рекреації. Через снігопади у столиці комунальники працюють у посиленому режимі. Для прибирання вулиць задіяли 321 спецмашину та бригади з ручного прибирання, повідомили в Київавтодорі. За прогнозом синоптиків, нічний снігопад має бути останнім у цьому зимовому сезоні. Міська влада просить киян за можливості не давати перевагу громадському транспорту, а от водіям радять не паркувати автомобілі на узбіччях доріг і в заборонених для цього місцях, щоб не заважати снігоприбиральній техніці оперативно прибирати вулиці міста. На сантиметров 10 больше. За ночь нападало. Пока не уберем, пока солью не посыпем. На нашу бригаду хватает. Где-то мешков 25-30. У меня вот идет участок Городецкого 9, Городецкого 11, Городецкого 17 и Ольгинская 2/1. Звертаємо увагу містян, що через погодні умови громадський транспорт у Києві курсує з відхиленням до 25 хвилин. Про це повідомили у прес-службі «Київпастрансу». Тож, зважайте на цю інформацію, плануючи поїздки. На Донбасі внаслідок обстрілів поранені двоє українських бійців. Протягом минулої доби російсько-окупаційні війська 5 разів відкривали вогонь по наших позиціях. На Донецькому напрямку з гранатометів та великокаліберних кулеметів бойовики обстріляли укріплення українських захисників в районі Пісків, а неподалік Авдіївки гатили ще й з протитанкової рушниці. На Луганському напрямку зі стрілецької зброї противник здійснив обстріл наших укріплень неподалік станиці Луганської, а з 82-мм мінометів та зенітної установки поблизу Троїцького. Крім того, 82-мм міномети ворог застосував по захисниках Луганського. Оболонський районний суд Києва продовжив розгляд справи про державну зраду екс-президента Віктора Януковича. На засіданні працює наша знімальна група. Ви зараз можете наживо побачити кадри з того, що відбувається у судовій залі. Справу розглядає колегія суддів. Перебувати за межами країни, за межами нашої країни, в країні Німеччина, в зв'язку з необхідністю, здійснення вже захисту самих себе від
переслідування, яке розпочала влада в зв'язку з нашою правозахисною діяльністю. Підготовлені, як ми її казали, підготовлено ряд звернень до міжнародних інституцій для привернення уваги світової спільноти. На засіданні присутні представники сторони обвинувачення, а також адвокати Януковича. Суд не дозволив захисникам Віктора Януковича, якого звинувачують у державній зраді, забезпечити правову допомогу Росії під час допиту екс-президента. Головуючий суддя Владислав Дев'ятко заявив, що Янукович має право брати участь у засіданні у форматі відеоконференції. Детальніше про хід засідання розповімо у наших наступних випусках. Наша знімальна група продовжує стежити за цією справою в Оболонському районному суді. Сьогодні у світі відзначають Міжнародний день лісів. Його започаткувала Генасамблея ООН у 2012 році. Долучитись до відновлення зелених легенів планети закликають і українців. Відсьогодні стартує акція Держлісагентства «Майбутнє лісу у твоїх руках». Вона триватиме протягом місяця до Дня довкілля. Державні лісогосподарські підприємства розпочинають висаджувати дерева та створювати нові ліси. Закликають долучатись усіх охочих. Торік у заході взяли участь майже 30 тисяч українців. Зберегти зелені насадження можна інакше, приміром, здати макулатуру до пунктів прийому вторсировини. Адже 100 кілограмів макулатури зберігає одне дерево, яке за добу виробляє стільки кисню, що його достатньо для дихання трьох осіб протягом двох днів. Українці третю добу рятують лелек та допомагають пережити їм чергове похолодання. Користувачі соцмереж ширять заклики допомогти лелекам, які, повернувшись, страждають від снігопаду. Світлини із замерзлими птахами в засніжених полях об'єднали людей по всій країні під одним гаслом – врятувати пернатих, які помирають від холоду та голоду. Одна із родин з Київської області оприлюднила номер телефону, з яким можна зв'язатися, щоб привезти врятованих лелек. Номер ви можете побачити зараз на екрані. Сейчас у нас 10 аистов, они у нас живут постоянно, потому что все они инвалиды. Здоровых птиц мы не держим, только берем их в случае необходимости на реабилитацию. После этого мы их выпускаем. В случае необходимости нужно позвониться и привезти птицу, ну, как минимум, до Киева, а лучший вариант – это до Клавдії Тарасової или до Бучі. На цю годину в мене все із новин. Більше не пропустіть вже о 14:00. Зараз залюбки передаю слово колегам. Марино, Сергій, добрий день. Впевнено, у вас ще багато корисної і цікавої інформації. Привіт, Саша. Вітаємо тебе. Так, ми будемо тільки розпочинати. У нас до тебе є запитання. Скажи, будь ласка, чи в дитинстві, може, і зараз ти полюбляєш ходити до театру ляльок? Так, мені здається, що навіть поринути у таку казку корисно іноді дорослим, тим паче, що багато вистав мають зовсім не дитячий такий от посили. Буде було б дуже гарно, якби почастіше, побільше відвідувати такі заходи. Ти знаєш, ми, до речі, сьогодні привідкриємо трішечки завісу, як от створюється саме ляльковий театр, як створюються, власне, ляльки. Так, то... секрет оживання ляльок, це все. Да. То тоді ми розкажемо тобі, поділимося такими секретами. Дуже цікаво, буду чекати. Да. Ну, а ми, власне, будемо чекати на тебе менш ніж за годину. О 14:00 побачимось. Так. Побачимось. Так, а ми, шановні, будемо рухатися далі, казати вам про те, що сьогодні традиційно ми підготували для вас конкурс. Так. І в нас, точніше, ми підготували для вас подарунок, а про конкурс ми розкажемо теж. Ми розказуємо. Отже, у нас до Дня поезії міжнародного ми хочемо подарувати вам отаку книжку Едуарда Асадова. Це лірика, ви знаєте, твори цього прекрасного поета, і можете отримати в свою приватну бібліотеку отаку чудову книжку від телеканалу «Київ» і «Дня в Мегаполісі». Якщо? Якщо ви зателефонуєте нам 223-09-71 і прочитаєте, продекламуєте свій улюблений вірш, якусь таку невеличку, скажімо так, частину його. Сторінок на 18. Найкращу поему, найкращий, найоригінальший, най... Найдушевніший, так, отримала такий чудовий подарунок. Ну, я, мабуть, задам приклад, тому що сьогодні, коли дивився вірші, то знайшов той, який мені подобався ще давно, і мені здається, він дуже актуальний на часі, тому що Максим Рильський знав, що треба писати, власне, 20, якого це вже? 49 лютого, правильно? Весна, весна у нас вже. Отже, вербова гілка зацвіла у мене на столі, як символ сонця і тепла, що схована в імлі. Як знак зеленої весни, котра ще вдалині, як знак, що щастя сядрасний дарована мені. Вербова гілка на столі у мене розцвіла,
Прилинуть серце журавлі, а в них на кожному крилі дар сонця і тепла. Колись маємо, так і буде. Маємо надію, да, що твої слова почують. А ти знаєш, мені, до речі, згадався рильський Шопена вальс. Ну, хто не грав його і ніхто не слухав. На чиїх вустах не виникала усмішка примхлива. От якби даруєш, ти телефонувала, даруєш, то ти б отримала цю книжку. А так, ні. Так, чекаємо на дзвінки глядачів. Так, і будемо рухатися до інформації, яка стосується кожного. І не треба читати книжку, а варто просто дізнатися обмін валют від послухаємо нас. Послухаємо ми тебе. Так, отже, згідно з офіційним курсом НБУ, $1 коштує 26 гривень, 30 копійок, євро – 32 гривні, 28 копійок, а російський рубль – 45 копійок. Готівковий курс банків має наступний вигляд. Американський долар – купівля 26 гривень, 21 копійка, продаж – 26 гривень, 57 копійок, євро – купівля 32,20, а продаж – 32 гривні, 83 копійки, російський рубль – купівля 42 копійки, а продаж – 47. І далі розповімо вам про ціни на пальне на столичних автозаправних станціях. Отже, літр бензину А95 коштує 28 гривень 25 копійок. Дизельне паливо можна придбати за 25 гривень 88 копійок, а газ за 12 гривень 11 копійок. А тим часом у Японії набирає популярності цікавий вид взуття – копитні сандалії. Як тобі? Дарма ти дивуєшся. І насправді дарма я дивуюся. Їхня перша партія повністю розкуплена, а за пару модниці віддали по $410. І зроблені вони, до речі, з дерева. Я не знаю, яке дерево використовується для цих сандалів, але точно знаю, що деревину можна не витрачати на виготовлення паперу, якщо здавати макулатуру. І наша Наталка Фольовчук наживо розкаже, де і як сьогодні в Києві можна зробити корисну справу – придбати у себе вдома чи на робочому місці, та ще й зберегти природу. Наталко, добрий день! Розкажи нам про цю акцію, яку сьогодні проводять у Києві. Так, добрий день, студія, добрий день, колеги. Акція, вона так і називається «Ой, обережно, там дитинка йде». Ось ви можете зараз побачити, що дуже багато прийшло людей. Прийшли люди здавати макулатуру з дітьми, а також і ми прийшли, долучаємося до акції, здаємо макулатуру «Врятуй ліс», а також іще одна назва є «Здай макулатуру та підтримай роздільний суботник». І, власне, роздільний суботник, він буде відбуватися в квітні. Утім, за сьогодні відкрито дуже багато пунктів по всій, по всьому Києву. Ми вже бачимо співорганізатора. Та, пане Сергію, добрий день. Доброго дня, вітаю. Бачите, скільки ми тягнемо макулатури. Давайте вам допоможу, ви молодці. Давайте. Ви молодці. Так, ага, щоб воно не випало. Давайте зважимо, правильно? Да, треба ж її зважити. От, власне, ми зараз зважимо і побачимо, скільки вона заважила, наша макулатура, так? Розкажіть, скільки заважила? 6 кілограм. 6 кілограм такої макулатури ми перенесли. Ми тут залишаємо, але оцей ящичок забираємо, бо саме він якраз і вміщає. Так. Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, скільки вже сьогодні людей і киян долучилися до цієї акції і здали макулатури? Ну, на цей момент більше тонни макулатури вже зібрано. І я думаю, на протязі тижня, ну, до кінця тижня, ми зберемо ще більше. Ну, я думаю, що це буде більше 2-3 тонн. Розкажіть, є організації, юридичні особи, які замовляють машини безпосередньо у організаторів, ну, у нас. Тобто люди не приносять в приймальний пункт, бо там великі обсяги. Вчора школа на Дарницькому районі, гімназія 261-ї. Гімназія долучилася, і вони здали 560 кілограм. О, Боже, це чудовий результат. І скажіть, за ці, власне... Це приблизно 1500 гривень благодійного внеску на забезпечення толоки суботнику, який ми будемо проводити 21 квітня. Що за ці гроші можна буде купити, що ви будете купувати? Ну, забезпеченням, це ми називаємо закупку, ну, організацію цієї події, це закупка пакетів, мішків і рукавичок для прибирання. І нагадайте, будь ласка, де буде проходити така толока? По всьому Києву. Долучайтесь, от є сайт толока.org.ua або наша організація «Друге життя». І можна буде долучитися і приходити прибирати Києво, правильно? Звісно, звісно, вже є зареєстровано близько 400 людей, які нас, ну, в своїх районах, ми провели голосування, кожна особа обирала свій ліс
або зону відпочинку, і там, де вони проживають, там її будуть прибирати. Це чудово, тому я закликаю всіх підтримати, прийти і прибрати в цей день ту територію, де ви знаходитесь. Спасибі вам. Ось я бачу, дівчата прийшли, вони принесли теж макулатуру. Добрий день, телеканал Київ, прямий ефір. Скажіть, де ви? Це все наше з дому. Так. Так. Просто чому ви вирішили долучитися? Тому що ми підтримуємо роздільний збір сміття. І ми хочемо підтримати цей суботник, який буде наступного місяця, 21 числа, проходить по всьому місту Києву. І кошти, які будуть зібрані сьогодні, вони підуть на благодійність саме на проведення цього суботника. Ось бачите, кияни долучайтеся і ви. І хочу сказати про те, що не тільки сьогодні можна приносити макулатуру, а в будь-який день. На даний момент у мене це все, студія. Дякуємо тобі, Наталечко. Ми також обов'язково долучимося до цієї акції. Наталка Фолючук з нами була на прямому зв'язку, розказала про акцію «Здай макулатуру, підтримай роздільний суботник». Друзі, ви знали, що в середньому кожна сучасна дитина проводить підгузку близько 20 тисяч годин, уяви собі. Так, і вчені довели, що чоловіки, виявляється, справляються з підгузками краще, аніж жінки. Так, в середньому маму витрачають на заміну одного підгузника 2 хвилини, тоді як татусі на 30 секунд менше. Так, але треба ще оцінювати якість цього питання обов'язково. До речі, найзначніший недолік одноразових підгузків полягає в тому, що їх досить складно утилізувати. І сьогодні це є причиною головного болю всіх екологів світу. За середніми підрахунками розкладається один підгузок в землі більше 100 років. І це означає, що навіть найперші підгузки, що увійшли в ужиток ще в 1961 році, до цих пір не розклалися. Ну, ти знаєш, ми будуємо міжконтинентальні переправи, літаємо в космос. Маю надію, що скоро вчені придумають, як створити екологічний підгузок. Ну, а поки пропоную переглянути сюжет, як правильно його обрати. Макарчику майже 1,5 роки. Цей малюк вже досить активний, тому матуся підбирає підгузки, щоб вони досить щільно сиділи на сідничках. Я вибираю середні цінової категорії. Смотрю по состоянию ребенка, як реагує його кожа на памперси. Анастасія запевняє, що не всі підгузки підходили хлопчику. Одні викликали алергічні реакції, інші промокали на пелюшки. Вибираю так, щоб вони добре впитували. Тому що бувають памперси, коли... Вот особенно ночью не хочется вставать, тревожить малыша, менять памперсы. А утром встает и все мокрое. Перед тим, як купувати підгузки, потрібно дізнатися точну вагу вашої дитини, оскільки такий засіб слід купувати за цим показником. Зверніть увагу на цифру, яка зазначена на упаковці. Не купуйте підгузки, якщо вага вашої дитини на межі розміру. В тому випадку, якщо підгузник використовується слишком маленького розміру, могут возникать раздражения и потертости в местах соприкосновения. В том случае, если подгузник больше необходимого размера, может быть протекание мочи и коловых масс и развитие раздражения в местах на ножках, ну, и на других частях тела. Підгузки мають 3 шари. Перший виготовлений з текстильного матеріалу, який легко дає проникнути рідині всередину. Другий шар складається з целюлози та геліоутворюючого матеріалу, який поглинає рідину. Зазвичай це натрій поліакрилат. Третій шар буває виготовлений з різних матеріалів – з поліетилену або спеціальної плівки. Також у складі цього товару можуть бути ароматизатори. Якщо батьки знають, що у дитини чувствительна кожа, що дитина слишком маленький по возрасту і предполагається возможно, возможная реакция аллергическая, то нужно внимательно смотреть на маркировку и стараться подбирать для ребенка памперс с минимальным содержанием отдушек, ароматизаторов и даже смягчающих лосьонов. В памперсах содержатся отбеливатели. И вот эти отбеливатели, они также могут вызывать различные реакции. Чому підгузки різних виробників одного й того ж розміру відрізняються ціною? Все тому, що вони містять різну кількість абсорбенту та його якість не однакова. Фахівець хімії стверджує, у бюджетних підгузках можуть використовувати значно дешевшу речовину, яка недостатньо очищена і містить пил, який може потрапити на шкіру малюка. Або використовують абсорбент із меншою поглинаючою здатністю. Тож, як обрати підгузки з найкращих матеріалів, дивіться сьогодні о 20:30 у програмі «Якісне життя». У
Уперше він заявив про себе, коли працював у складі вокально-інструментального ансамблю «Смирічка». Його «Стожари» облетіли всю Україну і стали улюбленим шлягером, а «Смирекова хата» стала його візитівкою. Його називають совістю української пісні, а ще її корифеєм та легендою. І він уже викликав ще одну не менш талановиту особистість української естради – свого сина. І на цьому місці я вже готовий передавати слово своїй колезі Марині, бо вона буде представляти гостей нашої студії далі. Так, Сергій, адже частину свого дня у мегаполісі з нами проведуть народний артист України Павло Дворський і В'ячеслав Дворський. Добрий день, дякуємо, що завітали до нашої студії. Дякуємо вас навзаєм. Насправді, ну, найперше запитання, звичайно, розкажіть про ваш тандем. Тобто, наразі ви от граєте, співаєте разом, так? У нас, взагалі-то, музичне сімейне тріо. Ага. Ще Павло Дворський, старший син мій, але він зараз працює в Чернівецькій філармонії, на жаль, не зміг приїхати на передачу. Тому наші концерти вже 2 роки в тріо, ми працюємо в рідній Україні, далеко за межами. І тому сьогодні будемо разом з В'ячеславом. Так, такий родинний формат, він насправді цікавий людям. І вони хочуть бачити тата, але коли ще поруч виходять сини і проявляють свої таланти, то завжди для глядача це цікаво. Пане В'ячеславе, ну виходить, що у вас не було іншого вибору, аніж кар'єра і, власне, творчість? Ні, насправді вибір був, тому що у нас з Павлом, моїм старшим братом, так само є юридична освіта. Але в певний момент, коли ти просто розумієш, чим ти насправді хочеш займатися в житті, коли ти не можеш без гітари вийти на вулицю, так, то ти розумієш, що все-таки потрібно обирати те, до чого душа лягає. І це саме музика. Ну, а ви, як батько, от бажали долі такої музичної своїм синам? Я хотів, я мріяв ще з Назарієм Яремчуком, коли ми працювали разом в ансамблі «Смирічка», в нього було 2 сини вже, і в мене 2 сини. Він каже: «Павле, ти можеш собі повірити, що наші сини колись вийдуть і заспівають як продовження нашої «Смирічки». Я кажу: «Назаря, я вірю». І він, до речі, благословив В'ячеслава, тому що він є хрещеним батьком В'ячеслава. І видно, ота іскра Божа передалася від геніального співака Назарія Яремчука, і сини, і Назарія, і сини мої співають. Ну де, після такого благословення, звичайно, складно обирати якийсь інший шлях. Цікаво тоді, хто ж все ж таки зараз займається от підбором репертуару? От як взагалі це відбувається, такий творчий процес? Ну, взагалі ми працюємо якби з нашим менеджером, тобто він є і арт-директором паралельно, але все відбувається, знаєте, у нас демократія в колективі. В принципі, репертуар на даний момент, тому що все-таки тато є народним артистом України, і люди в першу чергу хочуть бачити і чути його пісні, його хіти. Тому, звісно, більшість пісень – це татова класика. Так, це «Стожари», «Смиракова хата», «Нехай тобі розкаже дощ», багато інших пісень. А ми, звісно, додаємо свою родзинку, ми співаємо як татові пісні, так і народні пісні, так і класику, тому що Павло, він оперний співак, він закінчив Київську консерваторію, оперний, яка недалеко факультет від вашого телеканалу знаходиться. І людям цікаво такий симбіоз, тому що я співаю більш в естрадно-рок-н-рольному такому стилі, так, Павло... Я маю конкретну вже людину, це себе, який вже хоче почути ваше виконання. Думаю, глядачі теж долучаться до мого цього бажання. Давайте послухаємо вас. Добре, давайте, якщо вже заговорили про рок-н-рол, то, до речі, пісня з репертуару «Віа Смирічка» і виконував якраз мій хрещений батько Назарій Яремчук, і давайте трішки потенціюємо. І ми з ним, до речі, написали, Назарій Яремчук написав вірші, я написав музику, а вже наші діти виконують. Прошу, давай. Наче із легенди вийшли, наче Ремо Шмуль, хлопці фотогони. І в Карпатах знають, і про них співають славну пісню на світи. Запалили пломінь очі, наче зводи про давні гони. Пісню фотогонів заспіваємо, яйте. Гей, гей, сміль фотогони, гей, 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 вкливі коні. Згір, згір, понесі з собою, аж до кружні страх. Гей, гей, на твоя милине, гей. Пісні в огоні, знов, знов, з нею,
пісні співа за вам. Ну, то одразу захотілося побувати на вашому концерті. Реально, ну, просто уявляється симбіоз. На концерті це звучить ще більш цікаво і органічно, тому що є для цього всі, так сказати, умови. І сприймають і старші люди, і молодь танцює. Насправді підтягується і молодь, тому що ми гастролюємо дуже багато. І вже десь ходить слух, десь вже чують, що якби є пісні для різного покоління, для... Для кожного. Ви знаєте, а я от хотіла поставити запитання, що от ваш репертуар, ну і ваш образ протягом майже більше 40 років незмінний, да, такий от, ну, тобто вас пам'ятають і знають ще от давним-давно і зараз. Але виходить, що от змінюється, так доповнюється, скажімо. Пульс новий, кров нова, свіжа, молодіжна. І тому хлопці цікавляться зарубіжною музикою, спілкуються з новітніми майстрами пісні зараз на шлягері. Тому і репертуар ми вже стараємося робити такий цікавіший, динамічніший. Тому сьогодні День поезії, Міжнародний день поезії. Я щиро вдячний тим багатьом поетам, які були є в моєму житті. І Ліна Костенко, і Вадим Крищенко, і Віктор Герасименко, і ті, з ким я написав багато пісень, Микола Бакай, Володимир Кудрявцев, Галина Калюжна. Хотілося б всіх їх назвати, бо вони справжні творці, і я щасливий, що працював, творив з ними для людей. Дійсно, їхні слова не гріх, скажімо так, озвучувати, так, і створювати от настільки мелодійну і прекрасну музику, яку ви робили. До речі, В'ячеслава, скажіть, будь ласка, а ви все ж таки, ви більше хто? Ви автор, ви поет чи композитор, можливо? Знаєте, у мене насправді багато своїх власних пісень і таку, так сказати, сольну кар'єру, звісно, потрібно починати, і це просто треба вкладати. Батько багато не відпускає. Ні, не те, що не відпускає, просто ми вже співаємо. Ми не так довго працюємо концерті в форматі нашого родинного тріо. І просто зараз, ну, у нас настільки багато концертів, так все гарно і класно йде, що поки що, ну, чесно кажучи, мало часу для цього. Але, звісно, в найближчих планах так само і запис своїх власних пісень і кліпів, і створення свого репертуару, хоча це не відміняє роботи і я щасливий, що нова хвиля, молодіжна. Повірте, це надзвичайно велика енергетика, коли от ми з татом стоїмо на сцені, коли зал аплодує, ти відчуваєш, що це приємність поколінь. Так, і тоді, можливо, щось ще зіграємо, так ви вже таку нотку дали. Добре, давайте рок-н-рол. До народної пісні. Давай Стожари. Стожари. Звичайно, як же без Стожарів? Як без Стожарів, якщо їм виповнюється в цьому році 40 років, до речі. Я думаю, що тато може пару слів і звичайно. Звичайно, варто згадати, тому що зібрався колектив ансамблю «Смирічка» на творче зібрання і кажуть: «Павле, для тебе є творче завдання. Ти маєш написати пісню, яку має співати вся Україна». Я кажу: дорогі друзі, у нас вже є такі пісні, як «Червона рута», «Водограй», «Пісня ходить поміж нас». Ні, ти маєш написати свою власну. І познайомили мене з поетом Володимиром Кудрявцевим. Він написав вірші, я поклав їх на музику. Так 40 років назад народилася пісня, яка називається «Стожари». І ми хотіли з сином... До речі, ми готуємо зараз нову її версію, тому що хочемо її трішки... Справа навіть не осучаснити, а зробити по-новому, презентувати. А не боїтесь, що, наприклад, люди звикли, люди обожнюють цю пісню? Ні, ми її не будемо міняти кардинально. Тобто, по суті, ми навіть... Тому що їх версії... Є дві версії цієї пісні. Версія, яку зараз ми виконуємо, і більш стара, яка ще виконувалась... Тобто, вона все ж таки оновлює. Назарій Міремчуком, так. То ми, навпаки, хочемо взяти те від того, що було в 80-х роках, тому що там був такий класний фанк. Але, звісно, зробити це по-сучасному, з якісною сучасною обробкою. Ну і багато запитують, а що таке стожари? Бо деякі люди думали, що це копиці сіна на полонині. Ні, це сузір'я.
складаються з семи зірок, називається «Стожари». І цікаво, що ця пісня перекладена вже італійською мовою, і виданий альбом називається «Le stelle cadenti». Але оригінал є «Наші рідні яскраві стожари». Був зорепад, зелен сад, і ми були у парі. Потім саду, без тебе йду, коли горять стожари. Гей, ви, стожари, мені насняться ваші чари. Так хочу стріти кохання наяву. Чом, стожари, ви знов заходите за хмари, коли я з вами і мрію, і живу, живу. Браво, просто неймовірно. Дякуємо вам. До речі, ви кажете про те, що я Сергію, як я тобі? В захваті. Просто я не пригадую, якщо чесно, коли останній чув цю пісню, але одразу, коли почув, стало так тепло і сонячно на душі. Клас, дякую вам. Дякую. Дуже дякуємо вам. На жаль, наш час уже вичерпався. Хотілося б, звичайно, ще слухати. Маємо надію, що завітаємо на ваш концерт. Запрошуйте, ми готові. Обов'язково. Вітати до вас. Обов'язково. Ювілейний концерт відбудеться 12 квітня в Чернівцях, моїх рідних, наших рідних Чернівцях. І, звичайно, плануємо, мріємо зробити восени ювілейний концерт, присвячений 40-річчю пісні «Стожари» і моєму власному ювілею. Тому всім дякую, бо саме хто нас окрилює, це ті, хто нас слухає, хто з нами співає, хто нам дарує усмішки, квіти. І нам це є крила, як оті осінні стожари. Дуже дякуємо. Дякую вам просто. До зустрічі. Частину свого дня у мегаполісі з нами провели народний артист України Павло Дворський і В'ячеслав Дворський. Дякуємо вам за прекрасний настрій, за прекрасне виконання, успіхів вам творчих. Ну, а ми будемо рухатися далі і говорити тільки про корисне і про цікаве. Зокрема, скоро у нашій студії з'явиться адвокат, який розповість про правильність поводження себе після дорожньо-транспортної пригоди. Інформація для водіїв і пішоходів. Вітаємо вас, продовжимо наш день у мегаполісі. Нагадуємо вам знову про розіграш. Сьогодні ви можете до нас зателефонувати. І... А у нас є якраз і дзвіночок. Так. Алло, добрий день. Добрий день. Як вас звати, скажіть, будь ласка? Вікторія, я хочу прочитати стихотворіння Едуарда Осадова «Весна». О, давайте. «Весна – это свет и любовь, и в любовь окно. И выше нет в мире авторитета. Ее воспевают в стихах поэты и тянут художники на полотно». Весна – расслабление и порыв, и нет ни вреднее ее, ни полезней. Она – обострение всех чувств людских, и, к сожалению, вещей иных. Она – обострение всех болезней. Все. Дякуємо. Браво, дякуємо, так. Маємо, що таких хвороб прекрасних, приємних. Дякуємо вам, що зателефонували. І, можливо, ви станете, власне, переможницею. Дякую. Нагадаємо вам. Для всіх, хто хоче взяти приклад з пані Вікторії, телефонуйте нам, розповідайте. Вірші, так. Шматочки, уривки, тому що нас присвячений наш конкурс до Міжнародного дня поезії. І оцю книжечку «За кращий віршик» ви отримаєте. Це лірика Едуарда Осадова. Ну, це класик, я думаю, і дуже гарний автор, тому така книжка має бути в кожному, тож телефонуйте. Дійсно, а ми продовжимо наш ефір. І, власне, хотілося б сказати, що в наш час автомобіль в сім'ї не розкіш, а засіб пересування містом. Та інколи буває так, що ваш залізний кінь може стати причиною великих хвилювань. Часто дорожньо-транспортні пригоди, а саме їх розслідування та протоколізація порушують права та свободи громадян тому, що люди просто не знають, напевне, що робити при потраплянні в ДТП. Допоможе розібратися в усіх юридичних тонкощах автоадвокат Руслана Мохнюк. Добрий день. Дякуємо, доброго що дня. Знайшли час завітати вітаємо до нашої студії. Вітаємо вас в нашій студії. Так, приємно, що завітали. От скажіть, будь ласка, на що ось одразу треба звернути увагу, що треба зробити водію, який, не дай Бог, потрапив у ДТП? Навіть водіям, я би так би сказав. Перш за все, здійснюються ті вимоги, які, згідно законодавства, повинен чинити водій.
це включити аварійну сигналізацію, поставити аварійний знак, викликати працівників поліції. Відповідно, обмінятися між водіями має відбутися обмін полісами страховими. Звичайно, вони самостійно намагаються вирішити про те, хто винний, а хто потерпілий. І потрібно знайти свідків одразу ж, якщо особливо ви вважаєте, що ви не винні. Ну, в будь-якому випадку, звичайно, свідків мінімум є досить скільки? Два. Треба два свідки. І, чи звичайно, може бути пасажир свідком вважатися, чи ні? Може, але зазвичай поліція не використовує як пояснення свідків, пояснення осіб, які були пасажирами. Пані Руслана, а скажіть, будь ласка, завжди потрібно викликати поліцію? Чи бувають випадки, коли можна обійтися без поліції? Є випадок, коли можна обійтися без поліції, якщо водії між собою узгодили, між ними немає жодних спорів, і вони заповнюють такий документ, як Європротокол. В принципі, майже всі страхові компанії, коли видають поліс, вони також надають бланки Європротоколів, їх можна роздрукувати напряму з сайту і, відповідно, заповнювати. Звичайно, тут є ризик. Ризик в тому, що буде він неправильно заповнений. І тоді страхова матиме право відмовити у виплаті страхового відшкодування. А які тонкощі там от мають бути? Тому що, знаєте, буває так, що дійсно малесеньке якесь там, а затори просто кілометрові, тому що люди бояться заповнювати ці європротоколи. Так, які можуть бути які можуть бути нюанси? Що там неправильно можна заповнити? В будь-якому разі заповнюються анкетні дані кожної із особи, паспортні дані. Особливо важливо мінятися телефонними номерами, щоб у випадку, якщо страхова компанія захоче якусь додаткову інформацію, то ви могли зателефонувати другому учаснику ДТП і дозаповнити, донести якусь інформацію. В такому випадку майже буде виключений відповідно випадок, коли буде страхова відмовляти. А знаєте, ще, наприклад, я чула від водіїв, що вони бояться, ніби такий міф чи справді, от ви зараз підтвердите, що під час заповнення Європротоколу страхова не виплачує всю суму. Це правда чи ні? Дійсно, страхова компанія, вона виплачує не всю суму досить часто, навіть ту суму, яка зобов'язана, не виплачує. Особливо тоді, коли вони здійснюють свою власну оцінку, і згідно власної оцінки придумують свою власну історію, суму збитків. Так. В такому випадку Верховний суд приходить до висновку, що різницю можна стягувати із винної особи. Тобто наявність страхового полісу наразі в Україні жодним чином не свідчить про те, що водію не прийдеться нести за власний кошт покриття всіх збитків. А якщо у водія, наприклад, немає страхового полісу або його компанія банкрот страхова? Потерпілий в такому випадку звертається в МТС СБУ. Але як адвокат я б могла радити також звернутися одразу і до винної особи. Тому що наразі практика 16-17 років пішла таким чином, що можна всю суму одразу тягнути з винною особою. А звернутися яким чином звернутися? Через суд звернутися? Можна спочатку досудове врегулювання здійснити, тобто направити заяву, а потім, звичайно, позов до суду. А скажіть ще, будь ласочка, чи я коли приїжджаю, до речі, ви сказали адвокат, чи є якийсь, наприклад, безкоштовний онлайн-адвокат, коли тут скористатися під час ДТП? Бувають, є такі служби в нас? Бувають такі служби, звичайно. І виїжджають адвокати досить часто на місце ДТП, особливо якщо досить спірна ситуація. І важливо визначити, в такому випадку було б доцільно не лише просто адвоката визвати, а експерта, який би одразу на місці зміг зафіксувати, чи могли відбутися такі пошкодження саме внаслідок такого ДТП чи ні. І досить часто у адвокатських компаніях є такі експерти, ми співпрацюємо з такими експертами, і без них досить важко будувати захист. Якщо дуже коротко, якщо приїхала поліція, на що звернути особливу увагу, аби потім... Раптом, коли ти правий, ти не став уже винуватим. Що треба звертати увагу водіям? Важливо звернути увагу, як заповнюється протокол, щоб в ньому були вказані всі дані, щоб не було такого, що
дійсно особа винна, але суд її звільняє від відповідальності, оскільки було неправильно заповнено протокол. Тобто важливо перевірити всі паспортні дані винної особи або вашого опонента і, відповідно, щоб там все було правильно. Якщо ви винна особа, тоді треба зробити так, щоб все було неправильно, звичайно. І коли заповнюється протокол, то не потрібно відмовлятися від його підписання. Це дуже велика помилка. Важливо написати свої коментарі. Тому що якщо до суду потрапляє такий протокол, де нічого не написано, то суд дивиться і бачить лише позицію поліції і вірить їй. А якщо ви особа, яка звернулася відповідно до нас, ми їй радимо, що якщо ви потрапили в таку ситуацію, вам завжди потрібно писати свої коментарі, що ви не згодні, наприклад, що там їхали не на той колір, а на інший колір. Але ніколи не писати просто ознайомлений і підписалися, або там відмовився підписувати. Все одно свідки підпишуть, цей документ буде чинний, буде дійсний, і ваша відмова ніяким чином не вплине на рішення суду. Дуже вам дякуємо вам, що знайшли час завітати до нашої студії. Розказали юридичні тонкощі під час потрапляння в ДТП автоадвокат Руслана Мохнюк. Триває наша програма і, звичайно, хочеться розповісти вам про ті корисні поради, до яких варто дослухатися кожного дня, бо ми для вас їх готуємо, і наші астрологи невпинно працюють над своїми трактатами. Гороскоп далі. Овни. Цей день сповнений приємних сюрпризів. До вас завітають гості, а ще сьогодні ви отримуєте гонорар за роботу, на який уже давно не очікували. Тільці, стережіться людей, які обіцяють вам золоті гори. Не дозволяйте, аби вашими фінансовими справами займалися сторонні люди. Близнюки, нині вам доведеться докладати чимало зусиль, щоб залишитися на своїй посаді. Та ви з усім впораєтесь, але доведеться наполегливо працювати. Раки, якщо ви вважали, що останнім часом маєте багато проблем, то сьогодні цей період закінчиться. Перепони на вашому шляху зникнуть. Леви, нині вам зустрічатимуться люди, які принесуть у ваше життя позитивні зміни. Нові партнери допоможуть зрушити з місця складну, але грошовиту справу. Діви, цей день буде сповнений приємних зустрічей і теплих розмов, а ваші дипломатичні здібності допоможуть покращити фінансове становище. Терези, нині вдалий час, аби просити про підвищення заробітку. Однак перед розмовою з керівництвом ретельно продумайте свої аргументи. Скорпіони, зорі рекомендують цього дня не шукати нових підробітків, а зосередитися на основному виді діяльності. Не розпорошуйте свою увагу на дрібниці. Стрільці, сьогодні ви будете у центрі уваги. Вами цікавитимуться представники протилежної статі, але не зазнавайтесь і демонструйте усім доброзичливість. Козероги, нині ваш настрій і результати роботи залежатимуть від того, скільки коштів у вашій кишені. Тож подумайте про додаткові прибутки. Водолії, справа, розпочата сьогодні, принесе вам вдосталь грошей, тож реалізовуйте все, що раніше планували. Риби, вам цього дня посміхатиметься удача. Шукайте стабільне місце роботи з гарним заробітком. А ще подбайте про заощадження. А знаєте, що відповість вам маленька дитинка на питання про те, яким чином ляльки оживають на сцені театру? Вона характеризує зрозумілий дорослим процес гри як чаклунство. І матиме рацію, адже управління казковими персонажами – справжнє мистецтво, оволодіти яким під силу лише талановитим людям, які з радістю вдихають життя у своїх безмовних підопічних. Сьогодні у них професійне свято світового масштабу – Міжнародний день лялькаря. А значить, усіх, хто професійно дотичний до створення дійства в ляльковому театрі. І до нашої студії завітали актори Київського академічного театру «Ляльок» Вікторія Городня, Галина Гусарова та Вадим Доценко разом зі своїми підопічними. Я вас вітаю і зі святом одразу теж. Такі у вас класні ці ляльки, не знаю, мені здається, що це справжнє мистецтво ними от грати, я не знаю, да? Чи це гратися, як правильно? Грати. Грати, да?
Це не просто володіти лялькою, цьому вчаться і не один рік. І кожна лялька має свої властивості. Є різні види ляльок. І технічні, да, і, власне, душевні такі. Звичайно. Звичайно. А скільки проробляється ось образ? Ви ж маєте ще й голос поставити свій. Кожна лялька має свій тембр звучання. Сподивіться. Мені здається, все зрозуміло, як вона говорить. Вона ж не може говорити лагідно. Ну, ви продемонструєте шматочок якоїсь вистави? Звичайно. З задоволенням. Я залюбки подивлюсь. Ого! М'яу! Невже це метелик? Метелик. Правда, ще не зовсім метелик, але майже зовсім. А звідки ля ти дізнався, що я метелик? Ой! Ви метелик? О, я хотів з вами познайомитись. Слухайте, а що ви робите, щоб стати метеликом? І я нічого не роблю. О. Я лежу собі тут на листочку і не слухаю нічиїх порад. Дивно, а мені казали, що треба багато працювати. О. А я що, по-твоєму, не працюю? Мені всі дають дурні поради, а я їх не слухаю. Хіба це не праця? Ой, я теж іноді не слухаю нічих порад. А дивно, що я досі не став метеликом. Бо це іноді, а це ніколи. Ага. Ніколи не слухай нічиїх порад. Ага. Роби все всім наперекір. Ага. І ось тоді-то. І станеш метеликом. Ніколи нічого не робити, з усіма сперечатися. І я буду метеликом. Я! Браво, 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 браво. А такі вони кумедні. Це дуже фантастично, насправді. От скільки ви часу витрачаєте на репетиції? А, ну, підготовка до вистави йде десь місяць, напевно. Інколи більше. Інколи більше. В залежності від матеріалу, який береться. А це вже ви працюєте над самою виставою, чи ви маєте вже якось звикнутися з лялькою? Там, до неї? Ну, треба оволодіти лялькою, тому що... Це все йде паралельно. Угу. І різна механіка у кожної ляльки. Є ось, наприклад, верхові... От які оце ви показали нам? Це маріонетка. Ага. Вона, от, бачите, з ниточками і має таку дерев'яну вагу. І за допомогою якої керується ця лялька. Uh-huh. А це? А це планшетна лялька. Вона керується за допомогою тростин. Uh-huh. А ці? А це тростинна лялечка. Тростинна? Зрозуміло, тому що є трость. А з цими ляльками працюється як? Це коли актора не видно, правильно? Так, за декорацією. За а є такі вистави, коли актора видно? Як це називається? Дуже багато. Театр Льов – це взагалі театр синтетичний. Угу. Тобто там працює і лялька, там працює і стілець, там працює подушка, там може працювати все, що завгодно. Все, що завгодно, може бути лялькою. Лялька може бути символом. До речі, у нас є дорослі вистави для дорослих. Угу. В театрі ляльок, на які можуть приходити наші глядачі і дорослі, і дивитися, що там лялька є як символ вистави. Тобто інколи навіть буває, що актор сам є лялька. О, так навіть. От запрошуємо, до речі, на виставу. У нас є «Як загинув Гузка» вистава. Кулішев. Мені здається, що це дуже цікаво. Тому дуже часто кажуть, та ми до вас не ходимо, в нас немає дітей. Всі гадають, що театр «Ляльок» – це тільки дитячий театр. Такий такий культурний стереотип. Так, так. Є вистава «За двома зайцями». А от зараз готується вистава «Яка дешева сім'я». Тобто десь в кінці травня, здається, вийде нова робота наша для вечірня, для дорослих. Запрошуємо не тільки дітей, а їх батьків. Це дуже цікаво. Але все ж таки, ось дорослі починають ходити в театр «Ляльок», а діти ще на що приходять? А ось зараз у нас буде нова прем'єра, відбудеться 1 квітня «Каляки-маляки». І ми запрошуємо батьків і дітей від нуля. До трьох років. Це для найменшеньких. Від нуля, це навіть коли він ще у мами в животику, щоб мама прийшла. Це для мене це вистава якийсь релакс. Вистава, в якій є
Що хочу, те роблю. Хочу – лежу. Дитина або та ж мама. Сергіїв. Цікаво. Сергіїв. Ти вже хочеш прийти на таку виставу, я так розумію. По-перше, хочу потрапити на всі вистави, які це щойно проанонсували. А ще хочу, можливо, зараз відривочок ще якоїсь вистави подивитися. З задоволенням. Покажіть нам, будь ласка, ці таланти, бо це насправді фантастично. І особливо починає цінувати людську працю. Тому що це ось треба робити, робити. А праця – це, направду, досить складна, тому що актор тримає в руці ляльку. І буває це таке, фізично що, важко, да? Що фізично важко. Вона ніби здається, що вона легенька. Але якщо ти її тримаєш 50 хвилин, наприклад, на спробуйте руці... Спробуйте 50 хвилин потримати це... просто руку підняти. Просто руку підняти. А тут ще її вага. А тут треба ще і грати, танцювати, і думати одночасно. Ну, подивимось наступний ваш уривок. І... Це одна з наших улюблених вистав «Попелюшка». Це «Попелюшка» і «Принц». І ось ми зараз покажемо, як вони зустрілися. Ой. Я знаю, про що ви думаєте. Ні, принце, я гадаю, ви цього ніколи не дізнаєтесь. Ні, знаю. Ви думаєте, що я незграбний хлопчисько. А ось і не вгадали. Справді? Так? А давайте танцювати. З радістю, ваша високосте. Ось так, працює. Браво, браво, браво. Ми дякуємо вам за вашу роботу, дякуємо вашим лялькам. І, на жаль, ефірний час не дозволяє нам розтягувати це задоволення. Але приходьте, шановні, до театру, відвідуйте театр «Ляльок». І сьогодні частину дня в Мегаполісі провели з нами актори Київського академічного театру «Ляльок» Вікторія Городня, Галина Гусарова та Вадим Доценко. Дякуємо вам, ще раз вітаємо вас з професійним святом. І, власне, на годиннику вже 14-й я маю передати слово Олександрі Роздорожній разом з СТН. Моє вітання, 14-та на годиннику. Про найважливіші новини станом на цю годину розкажемо вже за мить. Кабінет міністрів України розірвав програму економічного співробітництва з Росією, розраховану до 2020 року. Про це під час засідання уряду повідомив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Нагадаємо, що цей документ підписали близько 7 років тому, і він передбачав довгострокову співпрацю в економічній сфері як рівноправних незалежних держав-партнерів. Проте Росія, вчинивши військову агресію проти України, дискредитувала авторитетність договору. Кабмін вже зупинив дію цього документа, а також доручив Міністерству закордонних справ в установленому порядку поінформувати російський уряд. На Донбасі внаслідок обстрілів поранені двоє українських бійців. Протягом минулої доби російсько-окупаційні війська 5 разів відкривали вогонь по наших позиціях. На Донецькому напрямку з гранатометів та великокаліберних кулеметів бойовики обстріляли укріплення українських захисників в районі Пісків, а неподалік Авдіївки гатили ще й з протитанкової рушниці. На Луганському напрямку зі стрілецької зброї противник здійснив обстріл наших укріплень неподалік станиці Луганської, а з 82-мм мінометів та зенітної установки поблизу Троїцького. Крім того, 82-мм міномети ворог застосував по захисниках Луганського. Оболонський райсуд Києва продовжив розгляд справи про державну зраду екс-президента Віктора Януковича. Наш журналіст Вадим Ярошенко зараз перебуває у судовій залі. Пропонуємо наживо подивитися, що відбувається на засіданні у ці хвилини. Радослава Сікорського, та виявлено, що він є членом програми ради польської політичної програмної ради польської політичної партії під назвою «Громадянська платформа». Тобто посада, яка не надає йому будь-яких дипломатичних привілеїв та імунітетів. Принагідно хочеться нагадати, що Радіслав Сікорський обіймав посаду міністра закордонних справ Польщі до 22 вересня 2014 року. Він приїздив до України для ведення переговорів з Віктором Федоровичем, представниками опозиції, саме щодо мирного врегулювання ситуації в державі. Він же виступив гарантом угоди про врегулювання кризи в Україні, підписаної 21 числа, брав участь як в переговорах, так і безпосередньо в підписанні. При цьому хочеться акцентувати, що 22 лютого 2014 року Радіслав Сікорський в соціальній мережі... Бачимо, на засіданні присутні представники сторони обвинувачення, також
також адвокати Віктора Януковича. Нагадаю, суд не дозволив його захисникам забезпечити правову допомогу Росії під час допиту екс-президента. Раніше на цьому засіданні суд вкотре пояснив адвокатам Януковича, що екс-президент може брати участь у засіданні у форматі відеоконференції. Також сьогодні у суді через відеозв'язок допитали свідка з боку захисту кримчанку Оксану Медієву із анексованого Сімферополя. Жінка є однією з учасниць антимайдану, яка вважає себе потерпілою від дій радикалів. Суд ще триває. За перебігом подій на цьому засіданні продовжує стежити наша знімальна група. Зараз ви маєте нагоду побачити наживо, що відбувається у судовій залі у ці хвилини. Подробиці не пропустіть у нашому наступному випуску о 15-й, розкажемо більше. Роботи з ремонту доріг цього року будуть найбільш масштабними за всю історію незалежності. Про це на засіданні Кабміну заявив прем'єр Володимир Гройсман. Як уточнив глава уряду, цього року відновлення українських автошляхів відбуватиметься за трьома напрямками – ремонт, контроль якості та ваговий контроль. Причому неякісний торішній ремонт виконавці перероблюватимуть власним коштом та не будуть допущені до ремонту цього року. В «Укравтодорі» зазначили, інвестиції в розвиток українських доріг забезпечать зростання ВВП на 800 мільярдів гривень. Окремі бюджетні програми дозволять майже повністю відремонтувати дорогу від Львова через Тернопіль до Умані, розпочати ремонт на ділянках Біла Церква, Миколаїв, Херсон, Житомир, Чернівці, Харків, Охтирка, Київ, Харків, Довжанський. Треба підійти абсолютно системно до будівництва доріг. Треба будувати не тільки кілометри доріг, а треба, щоб ці дороги зв'язували міста, населені пункти. Всі ті, хто зробив халтуру, за свій власний рахунок будуть виправляти цю роботу. І також ми ввели абсолютно нову норму, п'ятирічну і десятирічну гарантію відповідно до тих робіт, які будуть проведені. У 2017 році в Україні реконструйовано та побудовано понад 2 тисячі кілометрів доріг, що вдвічі перевищило показники 2016-го. Дорожні роботи велися на трасах по всій території України. Київ та метрополія Великого Парижа підписали спільну декларацію для співпраці в розвитку агломерації столиці України. Зокрема, французькі партнери сприятимуть інноваційній розбудові території, залученню інвестицій та ділитимуться набутим досвідом. Адже метрополія Великого Парижа об'єднує 135 міст і містечок із населенням у понад 7 мільйонів. Київський міський голова Віталій Клишко пообіцяв бути персональним бодігардом реалізації проєктів для кожного, хто інвестуватиме у Київ. А також мер заспокоїв очільників міст, селищ та сіл довкола Києва, які бояться, що їх позбавлять обов'язків. Користь від агломерації, наголосив Кличко, отримують усі. Це стосується розвитку транспортної інфраструктури, це стосується розвитку соціальної сфери, медичних установ, учбових установ. І це дійсно бонуси для кожного мешканця, який буде входити в велику агломерацію. Ми на прикладі міста Парижа бачимо, наскільки це ефективно працює, наскільки враховуються інтереси кожного міста, кожного мешканця. А на столичній Русанівці запровадять пілотний проєкт із безпеки дорожнього руху. Він передбачає острівці безпеки, звуження проїжджих частин, велодоріжки та підвищені пішохідні переходи. Готуватимуть концепцію реконструкції шляхів на острові київські фахівці, а консультуватимуть їх іноземні експерти. Днями представники Світового інституту ресурсів приїздили до України, щоб вивчити проблеми Русанівки. Вони вже ознайомились з дорожньою мережею житлового острову. Днями проведуть воркшопи-зустрічі із керівниками профільних підприємств та мешканцями. Підготувати проект мають до кінця року, а вже наступного розпочнуть його втілювати. На створення концепції реконструкції шляхів Русанівки у бюджеті виділили 10 мільйонів гривень. У безпеці на дорогах важливу роль відіграє швидкісний режим. У житлових мікрорайонах він не має перевищувати 40 кілометрів за годину. Крім того, потрібно змінювати весь публічний простір, будувати кишені для паркування, встановлювати лежачі поліцейські, виокремити смуги для автобусів. Все це ми плануємо реалізувати у вас на Русанівці. Зробити простір проживання дружнім. Дорожнім – це безпечним для пішоходів, безпечним для велосипедистів, безпечним для автомобілістів, зручним для громадського транспорту, зручним для рекреації.
Поскаржитися на нелегальних паркувальників у столиці відтепер можна на гарячу лінію КП «Київтранспортсервіс». Як зазначив директор департаменту транспортної інфраструктури КМДА Сергій Симонов, отримана інформація з гарячої лінії потрапляє до Служби безпеки підприємства і перенаправляється до правоохоронних органів. Нагадаю, з літа минулого року у Києві немає жодного офіційного паркувальника, тож у КМДА закликають містян не платити шахраям. Водії мають право залишати машину обабіч доріг лише там, де є синя розмітка та немає заборонних знаків. У столиці також діють понад 200 паркувальних майданчиків. У вихідні паркування безкоштовне, а в будні сплатити за послугу можна талоном за допомогою мобільних додатків або сервіс СМС-паркування. Через снігопади у столиці комунальники працюють у посиленому режимі. Для прибирання вулиць задіяли 321 спецмашину та бригади з ручного прибирання, повідомили в Київавтодорі. За прогнозом синоптиків, нічний снігопад має бути останнім у цьому зимовому сезоні. Міська влада просить киян за можливості надавати перевагу громадському транспорту, а от водіям радять не паркувати автомобілі на узбіччях доріг і в заборонених для цього місцях, щоб не заважати снігоприбиральній техніці оперативно прибирати вулиці міста. Українці третю добу рятують лелек та допомагають пережити їм чергове похолодання. Користувачі соцмереж ширять заклики допомогти лелекам, які, повернувшись, страждають від снігопаду. Світлини із замерзлими птахами у засніжених полях об'єднали людей по всій країні під одним гаслом – врятувати пернатих, які помирають від холоду та голоду. Одна із родин із Київської області оприлюднила номер телефону, з яким можна зв'язатися, щоб привезти врятованих лелек. Номер ви можете побачити зараз на екрані. Сейчас у нас 10 аистов, они у нас живут постоянно, потому что все они инвалиды. Здоровых птиц мы не держим, только берем их в случае необходимости на реабилитацию. После этого мы их выпускаем. В случае необходимости нужно позвониться и привезти птицу, ну, как минимум, до Киева, а лучший вариант – это до Кладбища Тарасова или до Бучі. Такі новини маємо на цю годину. Більше про важливі події середи не пропустіть у випуску СТН вже о 15-й. Далі залюбки передаю слово колегам. Марино Сергію, вам слово. Дякуємо тобі, Саш, за, як завжди, оперативну та актуальну інформацію. Дуже важливо. Що ще більше не пропустіть вже о 15-й. Побачимось. Побачимось. Олександра, у нас поки що є дзвоник, до нас телефонує глядач. Так, і ми запитаємо, чи глядачка, ми ж не знаємо ще. Добрий день, тоді слухаємо вас, дізнаємося, хто якраз. Алло? Алло. Алло, ми вас слухаємо. Алло. Отака от прекрасна у нас книжечка є Едуарда Садова. Телефонуйте 223-09-71, зачитайте свою улюбленого віршика, якусь поезію і можете стати власником цієї чудової речі. До речі, Сергій, ти знаєш, як можна зекономити на садових меблях? Ну, не мати їх, хіба що. Ні, їх можна виростити насправді. Італійські дизайнери з Турина навчилися вирощувати меблі посеред саду. Для створення крісла розробили спеціальний набір з картонної підставки, яка нагадує пазл, насіння трави та інше. Спочатку потрібно зібрати по інструкції пазл, правильно засипати його ґрунтом, посадити насіння і регулярно поливаючи, дочекатися, коли зійде зелень. Через 2 місяці з саду з'явиться оригінальний предмет меблів, який стане невід'ємною частиною ландшафту. І скільки цікаво коштує така краса? Ну, от такий, власне, каркас коштує, стартує від 70 євро за найменшу модель, двомісний диван обійдеться в 380 євро, а за тримісний доведеться заплатити 590 євро. Я думаю, можна спробувати і самому зробити такий ось прекрасний, таке прекрасне оздоблення в своєму саду. Звичайно, каркас ти 100%, я думаю, зможеш зробити, і, власне, всі чоловіки, і, можливо, навіть і жінки, ви зможете створювати такі каркаси самостійно. Тим паче, у вас ще є час до приходу тепла. Я задумався. Так. До речі, а я хочу розказати і дізнатися все ж таки, коли прийде тепло до нас. Можливо, вже сьогодні? Розказуйте. Отже, погода. У західних областях нашої країни пануватиме негода. В усіх районах очікуються снігопади. Стовпчик термометру в день покаже плюс 2, а вночі 9 градусів морозу. На півночі також отримається сніжна та прохолодна погода. Температура повітря в день становитиме 2 градуси тепла, а вночі похолодніше до 7 градусів морозу.
У східних областях дошкулятимуть рясні снігопади та поривчастий вітер. Вдень повітря знизиться до 2 градусів тепла, а вночі до мінус 5. А вдень на півдні нашої країни також накриють мокрий сніг та поривчастий вітер. Вдень ртутний стовпчик покаже 2 градуси з позначкою плюс, а вночі 6 градусів морозу. У Криму переважатиме сніжна та прохолодна погода. Денна температура повітря сягне 2 градусів тепла, а вночі похолодніше до 1 градусу морозу. У Києві сьогодні синоптики прогнозують складні метеоумови. Впродовж дня очікується рясний снігопад та поривчастий вітер. Температура повітря в день становитиме плюс 1 градус, а вночі впаде до 8 градусів нижче нуля. Отже, таку погоду маємо на дану мить. Залишайтеся, власне, в нашій теплій компанії, тому що з нами, як мінімум, комфортно. І знову в нас є дзвоник. Дзвіночок у нас є. Алло, слухаємо вас. Алло. Добрий день. Добрий день. Як вас звати, скажіть, будь ласка? Любов. Дуже приємно, пане Любове. Зачитайте, будь ласка, вашу любимі вірші. Я можу тебе дуже чекати, довго-довго і вірно-вірно, і ночами можу не спати, год і два, і всю життя, навірно. Дякуємо вам. Дякую, чи... класні рядки. А хто це написав, хто автор? Це Асадов, так написав? Асадов. Дуже вам дякуємо, що зателефонували до нас. Можливо, ви станете переможницею. Дочекайтеся, власне, завершення нашого ефіру. Так, ну, а ця книжечка може стати іще чиєюсь, хто дозвониться до нас. Тож, так. Телефонуйте, діліться. 223-0981, друзі, вітаємо вас із Днем поезії і бажаємо вам невичерпного натхнення та окриленого настрою. Нехай ваш талант приносить вам тільки радість. І пам'ятайте, що дар Божий живе у кожного з нас, бо талант – це здібності природи, обдарування, справжній хист. Хоч ти не бачиш їх сьогодні, бо ще малий навіки зріс. Та є в тобі обдарування, вони у кожного з нас є. Лише потрібне намагання знайти в собі своє. От, як, наприклад, зробила це наша талановита Лілія Філіпцова. Вона не припиняє відшуковувати в собі нові таланти і вже сьогодні готова нас вражати своїми новими вміннями. Дійсно, ви знаєте, саме сьогодні, колеги, в першу чергу хочу з вами привітатися. І саме сьогодні день не є виключенням, тому що сьогодні я приготувала для вас дуже багато цікавої, корисної інформації. І я думаю, що дійсно такі, от зазвичай приємно роздивлятися фото, на яких зображені пам'ятні миті з нашого життя. І неважливо, що це весілля, народження дитини або ж просто фото на лавочці десь там в осінньому парку. І для того, щоб цінні кадри не зникли, власне, для того нам потрібні фоторамки. Звісно, чи їх можна придбати в магазині, але зробити власноруч набагато приємніше. І от саме ось таку красу сьогодні ми з вами будемо виготовляти. Дивіться, для того нам з вами необхідний аркуш паперу. У нашому випадку це має бути квадрат. Як ви бачите, я вже все підготувала заздалегідь. Тому слідкуйте, будь ласка, за моїми рухами, тому що їх буде дуже багато. Для початку ми з вами маємо зігнути наш квадрат навпіл. Так, після чого вам потрібно все це розігнути і повторити ту саму операцію, але вже з іншого боку. А тепер дивіться, ми наш такий собі чотирикутник маємо зігнути ще разочок навпіл. Тепер знову ж таки зменшуємо його масштаби ще разочок. І в результаті ось такий малесенький чотирикутник нам з вами необхідно ще у два рази, власне, зігнути. Отримали такий невеличкий квадрат, після чого нам з вами потрібно все це розігнути. І дивіться, тепер орієнтуйтеся ось на цей хрестик, який на зламі у нас і утворився. Беремо і робимо наступні рухи. Ось всі ці куточки нам з вами потрібно зігнути до центру. Повторюємо це з усіма чотирма трикутничками. Так, ви розумієте, ми з вами, можна таки сказати, завдяки таким згинанням зараз утворюємо цілу схему. А тепер зверніть увагу на ось цей маленький квадратик, тому що всі наші куточки нам з вами потрібно зігнути ось у такий спосіб. Так, 50% у нас з вами роботи вже є, ми вже з вами практично фінішували. А тепер дивіться, ось маємо, наприклад, ці два куточки і робимо ось такий рух. Раз, оп. Вийшло. А тепер на зламі ось всіх цих ліній нам потрібно зробити наступне. Ви знаєте, насправді тут нам вже буде дещо простіше, оскільки ми з вами вже декілька разів всю цю красу згинали. Так, зараз я вам все продемонструю. Ой, у мене тут трошки куточок зігнувся. Ось, робимо раз. Так,
І робимо з вами два. Дивіться, у мене вийшла ось така фігура, трошки схожа на кораблик. Оскільки у мене немає у прямому ефірі багато часу, я хочу вам продемонструвати, що у вас має вийти потім, коли ви ось цю процедуру, ось цю операцію повторите з усіма чотирма частинами нашого квадрата. А в результаті ви маєте отримати ось таку фігуру, трошки схожу на жабу. Дивіться, у мене є вже такі підготовлені фоторамки. Для того, щоб нам подовжити цю всю красу, нам з вами необхідна наша фотокартка, відповідно, за розміром така сама, як і ця фігура. Після чого, оскільки ми з вами будемо встромляти нашу рамочку у всю нашу роботу, нам необхідно її зігнути ось у такий спосіб. Тепер дивіться, що ми з вами робимо. Раз, два, три, 4. І хочу вам продемонструвати, ось тут у кожного нашого квадратика є така невеличка частинка, такий конвертик, у який все це можна встромити. Ну, подивіться, будь ласка, насправді абсолютно, знаєте, небагато часу, але мені здається, от що саме до наших таких щасливих спогадів потрібно дуже дбайливо ставитися, потрібно ними дорожити, тому що, ви знаєте, дуже хочеться, щоб усі наші такі найсолодші, найщасливіші моменти обов'язково зберіглися не лише у нашій пам'яті, а й була також можливість ними помилуватися. Власне, ось таку інформацію на сьогодні я вам підготувала, і зараз хочу спитати, власне, і Марину, і Сергія, як вам таке? Лірічка, як завжди, прекрасно. Дуже дивно. А між тим, дивіться, її можна скласти, таку фоторамку, як гармошку, і знаєте, якщо ви подорожуєте, ви можете просто її у валізку з собою покласти, а потім при нагоді розвернути, там, якщо ви там на столі десь робочому поставите, і милуватися. Я ж кажу, дуже дивно, що ти застала нас у студії, бо ми вже хотіли з Мариною бігти, оформляти свої фотографії в такі рамочки. Дуже класно, дякуємо тобі. Дякую вам. Дякуємо, Лічка. А у нас, до речі, в продовження теми талановитих людей, у нас є дзвіночок. Тож, алло, слухаємо вас. Алло, доброго дня. Добрий день, як вас звати? Мене звати Тамара. Тамара, дуже приємно. Я хотіла би вам прочитати вірш Асадова про маму. Я знаю, що моя мама зараз дивиться цей ефір, і хотілося б, щоб вона почула і прочитала цей вірш для своєї мами. Давай, слухаємо. Из гнезда при сильном ветре птенчик выпал как-то раз и увидел в полуметре желтый блеск кошачьих глаз. Птенчик дрогнул, заметался, гибель так недалека. Кот сурово изгибался, примиряясь для прыжка. Вдруг спасительница мама, что-то пискнув на лету, опустилась вниз и прямо смело ринулась к коту. Впрочем, как тут усомниться, даже тигров побеждать, я уверен, может мама, если птица – это мать. Дякую. Я думаю, що кожній мамі, насправді, не тільки вашій мамі, ваші 100%, а кожній мамі приємно почути отакі чудові вірші у виконанні дітей. Дуже дякуємо вам, що зателефонували до нашої студії. Долучайтеся до нашого конкурсу, телефонуйте, розказуйте вірші будь-кого з авторів, але отримуєте ви за найкраще виконання книжку Едуарда Асадова. Побачимось. Упровадження ID-карток для громадян України є рекомендацією Європейської комісії та обов'язковим кроком для надання Україні безвізового режиму з Євросоюзом. Коли критична маса ID-карток буде значною, усі державні інституції будуть забезпечені обладнанням для зчитування інформації з електронних носіїв. Такий поступ нашої держави до електронного урядування. Чи мають вже якісь переваги громадяни з паспортом нового зразка? Чи є ажіотаж зараз на їх оформлення? Та й про саму процедуру отримання паспорта картки нам розповість Сергій Гунько, речник Державної міграційної служби України. Добрий день. Дякую, що завітали до нашої студії. Ну, власне, для мене найперше запитання. Чи обов'язковим є зараз заміна паспорта книжечки на ID-картку? І загалом, коли це відбудеться? Оце що 100% вже потрібно змінити? Прогнози, от коли буде обов'язково. Ну, дивіться, ми йдемо за шляхом європейських держав, ми вивчали їхній досвід і робимо цю реформу такою м'якою достатньо. Да? Тобто на сьогоднішній день законодавством не передбачено ніяких граничних строків. Тобто законом визначено, що всі документи, які раніше видавалися Міграційною службою України, вони є чинними до завершення строку дії. Якщо ми говоримо про паспорт, книжечку зразка 94-го року, то після вклеювання фотокартки у 45 років він є чинним безстроково. Це за законом.
Тобто, в принципі, обов'язковості от на сьогоднішній день обов'язково ніякого граничного терміну абсолютно не існує. Більше того, треба також розуміти, що на сьогоднішній день навіть немає опції, відповідно до законодавства, заміни паспорта книжечки на паспорт-картку за бажанням. Ми плануємо цю опцію відкрити законодавчо цього року. Зараз, ну, зарано, мабуть, говорити про якісь конкретні дати. Думаю, що ми це зробимо, тому що, знову ж таки, ще одна наша мета – це уникнути ажіотажу, уникнути черг, уникнути, тому що там, де є черги, там є зразу шахраї, там є зразу корупція, тобто у цього всього ми намагаємося уникнути, тобто зараз заміна йде повністю природнім шляхом. Тобто всі люди, які звертаються, яким потрібне оформлення нового паспорта, це буває або коли особа досягає 14-річного віку, перший паспорт, або ж коли особа втратила документ, ну, за тих чи інших обставин, або якщо документ зіпсований і непридатний до використання, або ж якщо змінюються установчі дані людини, тобто прізвище, ім'я, по батькові, ну, бувають різні ситуації. В цих випадках видається виключно тільки ID-картка. Якщо людина звичайно, просто тобто, захотіла замінити, тому що так... На жаль, хотіли... зараз це недоступно, тобто зараз немає такої опції. Тому... Головна, ну, при цьому всьому ми розуміємо, що цей паспорт запроваджено, дійсно, він, запровадження цих паспортів, воно містилося в плані дій з лібералізації візового режиму. Це, власне, був безвізовий діалог з Євросоюзом, це був один з пунктів, але треба розуміти, що безвізовий діалог для нас був, насамперед, інструментом проведення реформи, тому що ця реформа, вона потрібна не Євросоюзу, ця реформа потрібна Україні, ця реформа потрібна українцям, тому що, на жаль, ми маємо вже сьогодні дуже багато випадків шахрайства із використанням підроблених отих паспортів книжечок. Вони вже морально, це ще фактично зразок радянського, ну, радянського минулого, да? Тому що він від паспорту СРСР мало чим за саме ступенями захисту і технологією виготовлення мало чим відрізняється. Там фактично вже, враховуючи скільки років пройшло, технічний прогрес, захисту від підроблення ця книжечка вже немає. І тому які механізми захисту має ID-картка. ID-картку на сьогоднішній день підробити практично неможливо. Окрім зовнішніх, це пластик, він, там є голограми, там є всі зовнішні власне ступені захисту, які є і на передові технології, там, і на валютах світу, і на документах світу, але суть навіть не в тому. Суть в тому, що він має електронний чіп, на якому прописані, який захищений сертифікатами, і на сьогоднішній день в світі не винайдено способу ці сертифікати і цей чіп підробити. Робити, щоб він... Бачите, одразу власне... зараз ажіотаж, одразу да. Зараз всі захочуть взяти собі, отримати ID-картку. Якраз я до того йду. Що з одного боку, треба розуміти, що рано чи пізно паспорти замінять усі. Тому що це безпека, тому що вже сьогодні ми працюємо з банківською сферою. Ми працюємо зі всіма, хто ми відкриті для діалогу для всіх організацій, які запроваджують, тобто банківська сфера, як вона очікувано першою запроваджує інфраструктуру використання ID-карт. Да? Ми зараз активно роз'яснюємо всі можливості ID-карти. Да? Вона набагато. Є питання в мене. От ID-карта така передова річ, і видають витяг. Всі шоковані. Листочок А5, він такий за розміром. І каже, що без листочка нікуди, от, все, ID-карта не працює. Він такий же, як і так? Код ідентифікаційний за розміром. Да? Були до паспорта така бумажка, але до такої новітньої сучасної. І ще такий папірець, який треба носити з собою. Куди його треба показувати і взагалі яка його роль? Дивіться, це анахронізм насправді. На ID-картці, на самій ID-картці графічно не нанесено місце проживання людини. Коли запроваджувалася ID-картка, були жваві дискусії на цю тему, і міграційна служба, власне, займала позицію чітку стосовно того, що не потрібно графічно наносити місце проживання на ID-картку. З двох причин. Перша причина – зміна місця проживання – це автоматично зміна ID-картки. Не потрібно цього. ID-картка, вона, ну, насамперед, коштує грошей. Да? Тобто людині доведеться оплачувати кошти при кожній зміні проживання. Це близько мільйону, ну, за статистикою, коли міграційна служба займалася, здійснювала реєстрацію місця проживання, бо зараз це місцеві громади роблять, то це було близько мільйона прецедентів на рік. Да? Тобто мільйон людей змінюють місце проживання.
Це перше. І друге, саме це напевно, що ще більш головне, да, більш важливе. Коли у вас є паспорт-книжечка, в якому на 11-й там, чи якійсь сторінці стоїть якийсь там штамп з адресою, це одне. А коли у вас є ID-картка, на якій зразу нанесено адресу вашого проживання, то показуючи з будь-якою метою свій документ будь-кому, ви автоматично повідомляєте, де ви проживаєте. Це неправильно. Ми роздивилися досвід європейських країн. Там дійсно є різноманітний досвід. Одні країни наносять інформацію про місце проживання, інші не наносять. Ми вивчили... Тобто інформація буде в цьому витязі про ваше місце проживання. А тепер найголовніше. Ми прагнемо до того, щоб відв'язати отримання будь-яких послуг від місця проживання. Це важливо. І на сьогоднішній день, я буквально кілька днів тому, ну, на жаль, так склалося, що дитина захворіла, мені треба було записати дитину до лікаря і... Я скористався сервісом електронного запису до лікаря, мене ніхто не питав там місце реєстрації і так далі. Тобто вже багато послуг. Ті самі міграційної служби послуги. В нас ID-картку тільки один раз треба отримати за місцем реєстрації, тому що проводиться ідентифікація на основі паперових носіїв. У нас паперовий архів, у нас немає електронної бази громадян всіх, які є в Україні. Да? Тобто один раз пройшла людина ідентифікацію, дані внесені в електронну базу, в електронний реєстр і все. Всі подальші паспортні послуги... Тобто собою послуги, листочок оцей не носити, да? Цей листочок, а тепер до суті вашого запитання. Да? То все був бекграунд, а тепер листочок. Листочок ми видаємо людям, які переживають, що їм потрібно буде десь підтвердити місце їхньої реєстрації. Чи це поліклініка, чи це банківська установа, чи це будь-яка інша. При тому всьому в банках є, у всіх банках є обладнання для зчитування ID-карток. Всі можуть на чіпі, ну тому що на чіпі, власне, це інформація є про місце проживання. Поліклінікам вже це абсолютно не потрібно. Тобто, в принципі, ми прямуємо до того, щоб інформація про місце проживання взагалі не була потрібна при отриманні послуг. До тих пір, поки хтось ще вимагає це, ми готові надавати безкоштовно ті витяги з реєстрів. Він не є обов'язковим. Паспорт є самодостатнім документом. Його не треба зчитувати навіть чіп для того, щоб ідентифікувати особу. Тобто сама по собі пластикова картка, вона є самодостатнім документом для ідентифікації. Вона не потребує ані довідок, ані те, що ви казали, інфраструктури і зчитування, апаратури для зчитування не потребує. Апаратура для зчитування потрібна правоохоронним органам, міграційній службі, вона є, власне, і в прикордонній службі, і в міграційній службі, коли мова йде, власне, про підтвердження справжності, ну, необхідність, потребу і так далі. Хоча банківську сферу ми також інформуємо про те, що вони можуть верифікувати ці документи і без зчитування навіть, ну, тобто зчитування чіпу, але без доступу до, власне, наших реєстрів. У мене запитання такого характеру ще про один папірець. Коли вам видають паспорт, ID-картку, дають іще таку папірець, де є пін-коди. Що вони такі? Наскільки ретельно треба берегти оці пін-коди? Навіщо це? І коли вони задовляться? Ну, папірець вам не видають. Вам видають папірець для заповнення, щоб ви самі заповнили пін-код. Це, ну, от якщо у вас є мобільний телефон з сім-картка, то вона також захищена пін-кодом. Це абсолютно нормально. Тобто цей пін-код, власне, і служить для того, щоб можливо було підтвердити, щоб особа, власник цього документа, могла в тих чи інших ситуаціях, при використанні тих чи інших електронних сервісів, могла підтвердити, що вона саме є власником цього паспорта, да? В електронному вигляді, щоб це могло зберегтися в реєстрі. У всьому світі це до питання, що перше з'явилося, чи куртка, чи курка, чи яйце. Да? У всьому світі це відбувається саме таким чином. Спочатку запроваджується електронний документ, а потім починає розвиватися інфраструктура сервісів якихось до того електронного документа. Тому що, ще раз кажу, головним мотивом запровадження ID-картки була безпека. Це не іграшка, це не є предмет для розваг, це не є... Тобто сервісна функція, вона є вторинною, вона є, вона існує у всьому світі. І ми знаємо, що в Німеччині за допомогою власники ID-картки, маючи вдома пристрій для зчитування, він не є дуже дорогий чи складний, його кожна особа може собі придбати. І маючи пристрій для зчитування ID-картки, може людина вплоть до того, що зареєструвати в поліції автомобіль на себе, не виходячи з хати. Це дуже цікаво. Дякуємо, сподіваємося, що так буде і у нас. Так, дякуємо вам. Сьогодні про ситуацію навколо ID-карток паспортів нового зразка говорили з речником Державної міграційної служби України Сергієм Гуньком.
залишайтеся з нами, і вже скоро ми вам розкажемо, як після 14 років блукань кіт повернувся додому. А ще ми хочемо вам нагадати, що ми завжди з вами на зв'язку. Пишіть нам свої побажання, телефонуйте, і ми спробуємо дати відповіді на питання, що вас хвилюють. Телефонувати нам пробують прямо зараз, і ми розіграємо цю книжечку з наступним глядачем. Алло, добрий день. Алло, добрий день. Як вас звати? Мене звуть Тетяна В'ячеславівна. Дуже приємно. Я хочу вам прочитати власний вірш, який я колись писала в АТО в 2015 році. От. Розкажіть нам, дуже цікаво. Хочу прочитати вам цей вірш. В зв'язку з тим, що скоро буде у нас свято Пасхи, от. Ну, він більшість на тематику Пасхи, бо я писала якраз у День Пасхи 15-го року. Прокинулась земля, святий недільний ранок, а на душі так радісно усім. Пташиним співом наповняється світанок. Христос воскрес, лунає свій усім. Ми чуємо ці слова від заходу й до сходу, південь і північ також промовля. Христос воскрес, від роду і до роду цими словами повниться земля. Моя єдина, рідна Україна, ти прославляєш воскресшого Христа. Воскрес, Син Божий, і воскресне Україна. Розквітне на землі любов і доброта. Слава Україні! Героям слава! Так, ваші слова Богові вухам. Дякую вам. Дякую вам за це прекрасне виконання. Нагадаємо, що телефонуйте нам сьогодні. У нас до Всесвітнього дня поезії відбувається конкурс. Якщо ви розкажете нам класний, хороший, душевний вірш, то отримайте цю книжечку Едуарда Асадова прямо в собі в бібліотеку. Вітаємо вам, день в мегаполісі триває, і триває наш конкурс 223-09-71. Ви можете зателефонувати, розказати свою улюблену поезію, і, можливо, ви станете власником отакої чудової книжечки поезії Едуарда Асадова. Так, телефонуйте, розповідайте, діліться своїми рядками. Ну, а ми будемо рухатися далі. У мене, Маріна, до тебе є питання. Скажи, будь ласка, яким має бути, але коротко, яке має бути ідеальне весілля для тебе? Між закоханими, якщо коротко. І щоб обидва людини хотіли цього. Добре, якщо не про саму ось процес гуляння, от як має виглядати? Весело і романтично. А скільки має бути гостей? Ну, в залежності, як от головне, щоб знаєш, скільки захочуть подружня пара, а не мама, тато, бабусі, ну, народ. Ось бажання пар і родичів у всіх у Узбекистані уряд пропонує трішечки обмежити. Отже, там підготували законопроект, який пропонує радикальні обмеження святкування весіль. Узбецька влада пропонує зменшити список запрошених до 150 осіб. Погоджуюся, не так і мало, але східні народи люблять це свято створення нової сім'ї, і 600 гостей – це ще й маленьке гуляння. Нічого собі. 150 таки має бути, нормально. Так. Серед обмежень декілька співаків і кортеж з великої кількості весільних автомобілів. Також пропонується пригощати гостей меншою кількістю м'яса. За статистикою, вартість узбецького весілля обходиться майже в 20 тисяч доларів. І це в Україні, де люди мають в середньому 3 дітей, а ще місячний дохід становить 100-300 доларів. Десь я бачу таку ситуацію подібну в світі. Знаєш, хочуть зекономити людські гроші, ну, можливо, це і правильно зробили. Ну, от, власне, від таких от новин світових переходимо до новин України, зокрема, Києва. Київ та Париж підписали спільний комюніке для зміцнення взаємовідносин, взаємовигідної співпраці України і Франції у сфері розвитку агломерації, сприяння ефективній та інноваційній розбудові території, культурного діалогу та залучення інвестицій. Під час підписання документа мер Віталій Кличко відзначив, що в створенні агломерації сьогодні зацікавлені не тільки Київ, а й прилеглі до столиці міста. А для реалізації такої амбітної мети необхідно використовувати найкращий європейський досвід, зокрема французький, переконаний Віталій Кличко. Минулого року столиця стала лідером серед українських міст щодо виділених коштів на капітальні ремонти шкіл. Зокрема, для покращення умов навчання школярів Київ виділив півмільярда гривень. Як зауважила заступник голови КМДА Ганна Старостенко, місто виділяє для закладів освіти достатньо коштів, щоб вони оновлювали свою базу, здійснювали поточні чи капітальні ремонти. Водночас громада має контролювати перебіг ремонтів чи реконструкції, наголосила Ганна Старостенко і додала, що цьогоріч на видатки на освіту
освіту передбачено на понад 100 мільйонів більше, що становить більш ніж 5% бюджету міста. У столиці для прибирання снігу залучено понад 320 одиниць техніки. Як повідомили в Київавтодорі, щоб оперативно впоратися із наслідками снігопаду, очищення головних магістралей та вулиць уночі та зранку здійснювалося великими та малими колонами. У корпорації з посиланням на синоптиків зазначають, що нічний потужний снігопад має бути останній у цьому зимовому сезоні. І вже найближчими днями комунальні служби вивозимуть сніг на околиці міста. Водіїв, з яких вимагають готівку за паркування, закликають зателефонувати на багатоканальну гарячу лінію за номерами 0800 300 516. Як зауважив директор департаменту транспортної інфраструктури КМДА Сергій Симонов, інформація з гарячої лінії потрапляє до служби безпеки підприємства «Київтранспарксервіс» і перенаправляється до правоохоронних органів. Посадовець також нагадав, що у вихідні паркування в столиці безкоштовне. У будні за паркування можна розрахувати чотирма способами – за допомогою паркомату, СМС, мобільних додатків або паркувального талону. Кожен водій може обрати найзручніший для себе варіант. Печінка. Про що свідчать зелені плями на курячі? І чому печінка свиней у жодному разі не має бути маленького розміру? Чи дійсно дієтичні продукти корисні? Та чому від деяких з них навпаки можна погладшати? Чи варто вважати мармелад корисним десертом? Як обрати гумові чоботи не з токсичного матеріалу? Та як їх носити, аби не лікувати потім ревматизм, грибок та інші хвороби ніг? А також чи потрібно переплачувати за більш дорогі підгузки? Найцікавіші відкриття та викриття команди «Якісно життя» дивіться сьогодні о 20:30 на телеканалі «Київ». Сьогодні, 21 березня, Міжнародний день людей із синдромом Дауна. День і місяць для цієї події були обрані зовсім не випадково. Вони символічно позначають природу синдрому Дауна. Мова йде про три замість двох, як зазвичай у людини, копії 21-ї хромосоми. Аби привернути увагу до інакшості, однак не меншовартості людей з синдромом Дауна, по всьому світу в цей день проходить акція «Lots of Socks». Долучитися до неї просто. Треба одягти різнокольорові, непарні чи просто яскраві шкарпетки. Таким чином ви продемонструєте свою солідарність з людьми з непарною хромосомою і водночас звернете на себе увагу перехожих і зрозумієте, як це бути не таким, як більшість. До речі, ці люди дуже добродушні, життєрадісні і позитивні. Самі охоче прагнуть до спілкування. Чим більше вони спілкуються зі звичайними однолітками в дитячих садках або школах, тим менш помітно відставання у розвитку. Діти з синдромом Дауна обдаровані не менш, ніж звичайні діти. Наша Наталка Фалівчук зараз знаходиться на інклюзивній зустрічі і вже готова ділитися подробицями з нами. Наталко, тобі слово. Погано поки чути. Технічні несправності. На жаль, погано чути Наталку, але думаю, що ця ситуація владнається, тож ми ще поговоримо про цю важливу подію у нас у Києві. На фестивалі документального кіно презентують віднайдений монтажний фільм 1928 року «Документи епохи». В одному творі об'єднані унікальні кадри Києва, Одеси, початку ХХ століття та кінохроніку історії України від Першої світової війни до кінця 1920-х років. Автором стрічки є український режисер Леонід Могилевський. Він більше відомий як Леонід Могі. Досі вважалося, що фільм Могі радянського періоду втрачені. Однак після 70 років забуття унікальну історичну кінострічку «Документи епохи» було віднайдено в Центральному державному кінофотоархіві імені Пшеничного. Які ще цікаві заходи можна відвідати сьогодні, пропонуємо з нашої рубрики «Культурна столиця». Весняне сонцестояння – чарівний день, коли сили магії та природи особливо потужні. Чарувати та загадувати бажання можна за три дні до та три дні після сонцестояння. Тож в такий особливий магічний день радимо завітати на екскурсію в особливі місця, де збуваються мрії. Вам покажуть, де слід шукати сили духу, просити про мудрість, де питати про особисте щастя, а де позбутися від нежиті. Ви відвідаєте священні місця, що особливо шанувалися нашими предками, і ті, де загадувати бажання просто дуже весело.
весело. Ви будете щось стерти, обіймати, закидати, приклеювати і, звісно ж, фотографуватися. Неймовірну екскурсію проведе Таня Адамус, історик, дослідниця української магії та чаклунства. Квиток коштує 150 гривень. Для дітей до 7 років безкоштовно. Місце зустрічі о 18 годині біля пам'ятника Булгакову. Центр української культури та мистецтва запрошує на майстер-клас з виготовлення великодньої писанки. Анна Котліна, керівник гуртка «Майстерня писанкарства», навчатиме дітей традиційному писанковому розпису. Тож усі зацікавлені навчаться виготовляти з простого курячого яйця писанку в техніці витравлення або багатоколірну писанку в техніці воскового розпису. Побажання, які закодовані в символах на писанках, потім допомагатимуть творити добрі справи. Майстер-клас коштує 90 гривень. Обладнання надається на період проведення заняття. Гурт «Даха Браха» гучно заявив про себе всередині 2000-х і став унікальним явищем. В активі музикантів налічується величезна кількість інструментів. Басові барабани, перкусія, флейта, фортепіано, віолончель, джембе, акордеон, бугай, укулеле, губна гармоніка, кахон, дарбука, табла і діджеріду. А справляється із цим всім лише 4 пари рук. 3 дівчини і хлопець видають вражаючий потужний етнохаус. Водночас їхні пісні є покликом предків, небувалим за силою і драйвом. Вони складні, мають багато прихованих сенсів. Концерт почнеться о 19 годині в Палаці «Україна». Молодий театр запрошує на виставу «Украдене щастя». Безсмертна п'єса Івана Франка відроджується в резонансні часи 30-х років 20-го століття. А на видноті лишаються тільки троє героїв, які, виживаючи в установах сталінської системи, зрештою сповідують лише один закон – кохання. Початок вистави о 19-й годині. Ціна квитка – 200 гривень. Так, ну, а власне, ми зараз ще раз спробуємо зідзвонитися з нашою Наталочкою Фолівчук. Можливо, все ж таки вийде цей раз. Натало, ми тебе вітаємо. Розкажи нам, будь ласка, про акцію, яка зараз відбувається в Києві. Власне, хочу сказати, що нині ми перебуваємо в реабілітаційному центрі для дітей, це столичний реабілітаційний центр. І, власне, тут розпочалося таке знайомство інклюзивне. Ви можете побачити, як дітки разом усі танцюють, а також тут відбувається ще і малювання. Можемо побачити, як тут всі діти малюють разом ось таку весняно-літню картину, так? Власне, ця картина створена практично, розкажіть, будь ласка, скількома дітьми? У нас було, якщо взяти ще колектив і взяти наших діток, орієнтовно 50 діток всіх разом, створили таку весняну картину, закликаючи справжню весну до нас, тому що нам не вистачає тепла вже. Так, і скажіть, що крім ще картини, що ще очікує сьогодні на діток? Сьогодні, окрім картини, танців і розваг, на нас ще чекає майстер-клас зліплення глини. Теж своєрідно такий атрибут запрошення весни до нас. Добре. І, власне, розкажіть, які ж ще танці та пісні виконувалися? Виконували сьогодні українські пісні, танці. Наразі ми вже перейшли до більш такого ручних, таких, можна сказати, вправ. Тому з ніжками ми вже закінчили, ми вже потанцювали. Дякую. Ну, власне, ви бачите, наскільки в теплій, такій дружній атмосфері проходить інклюзивна зустріч. На даний момент у мене це все студія. Дякуємо тобі, Наталочко. Наша Наталка Фолівчук побувала щойно на інклюзивній зустрічі дітей з синдромом Дауна. Кожного дня ми їдемо на роботу чи у справах транспортом загального призначення. Тема важлива для сотень тисяч людей. У якому стані цей транспорт та і взагалі чи приходить він вчасно на зупинку і чи приходить туди? Про всі наболілі питання і про сам стан справ у комунальному підприємстві будемо говорити з Сергієм Литвиновим, директором з транспорту комунального підприємства «Київпастранс». Вітаємо вас. Добрий день. Дякуємо, що завітали до нашої студії. Пане Сергію, ну скажіть, будь ласка, скільки взагалі одиниць транспорту зараз курсує Київ? Ну, на сегодняшний день мы можем сказать, похвалиться слово нельзя сказать перед киевлянами, но можно сегодня сказать, что единственный город Киев, который в эту зиму у нас транспорт практически нигде не стоял. Мы выпускали практически 100% подвижного состава, несмотря на то, что какая была снежная зима. В другие города просто останавливался транспорт, мы ездили, да, были пробки, где-то мы не доезжали, где-то мы график не выполняли, но это для безопасности пассажиров специально мы давали такую команду.
чтобы водители не торопились по графику, потому что все-таки скользко, и люди могли нормально доехать, и будем говорить, без аварий. На сегодняшний день мы также можем отметить и сказать, что на сегодняшний день мы увеличили трамваи. У нас сегодня поступают трамваи. Мы сегодня получили до 35 ПС новых, которые ставим на скоростной трамвай. Они уже сегодня курсируют. Мы сегодня получили 7 электронов, которые 5 курсируют и 2 уже в стадии обкатки. Мы сегодня уже трамваи перетаскиваем более-менее капитально отремонтированные лучшие трамваи на левый берег сегодня. В ближайшее время пойдет новая после капитального ремонта «Кобра». Там будет ходить на левом берегу. Будем говорить сегодня, мы можем отметить впервые, мы автобус увеличили на 30 единиц. Место сегодня у нас курсирует 350 автобусов, курсирует сегодня 400 троллейбусов, но нам, конечно, надо подвижной состав на сегодняшний день. Практически, будем говорить, и автобусов сегодня надо до 100 единиц, и троллейбусов надо до 100 единиц. Почему? Потому что на сегодняшний день наш транспорт пользуется большим спросом у киевлян, и практически есть маршруты, где мы просто киевлян везем недостаточно, потому что на маршрутках ехать не хотят. Наш сегодня транспорт комфортабельный, сегодня практически автобус практически обновлен до 80%, троллейбусы обновлены сегодня где-то до 65-70%, трамваи немножко хуже, поэтому нам сегодня киевляне просят, чтобы мы увеличивали подвижной состав. Хотя на сегодняшний день мы будем говорить, и какая тенденция сегодня идет. Если мы в 2016 году перевезли 386 миллионов пассажиров. Сегодня, в 2017 году, мы перевезли 396 миллионов. И уже сами видим по перспективе уже двум с половиной месяцам, что мы практически в этом году перевезем 405 миллионов. То есть пассажиры... Ну, знаете, вы так рассказываете, звичайно, все так, так все гарно виглядає з ваших слів. Але бідкаються кияни, що не вистачає все ж таки транспорту. І наскільки збираєтесь все ж таки поповнювати... Вы, наверное, немножко не услышали. Я перед этим сказал, что нам сегодня необходимо, чтобы увеличить подвижной состав, необходимо, чтобы и обновить, и увеличить, нам нужно сегодня до 100 автобусов и до 100 троллейбусов. А особенно популярно пользуются те маршруты, которые открыты по Мировому банку. Мы очень работаем... Расскажите про них. Да, мы чули, что продолжили троллейбус до площади Льва Толстого. Мы по Мировому банку очень много продолжили троллейбусы. Только в этом году мы уже продлили 16-й трамвай. Продлили мы сегодня, в этом году, уже 7-й троллейбус, который ходил до Нивок, а сегодня он ходит до центра города и пользуется у киевлян большой популярностью. Маршрутка просто там села. Мы сегодня не боремся с маршрутками, мы просто боремся экономически. Даем свой подвижной состав, где люди переходят к нам. В 2017 году мы открыли по Мировому банку такие маршруты, как 114, который колоссально пользуется у киевлян, который едет с Троещины до вокзала. Сегодня там уже работает, с 10 начали машин, работает 16, и мы сегодня понимаем, что туда надо 10-15 машин добавлять, потому что мы киевлян практически не забираем, потому что нет, не хватает, потому что пользуются, уходят с метро, уходят с маршруток. Это очень удобный транспорт. 118-й открыли, с Черниговской открыли до Политехнического института. Открыли 119-й с контрактовой площади до Теремков. А продлили какие колоссальные маршруты. Маршрут с Троещины, который ходит до Лебедской, это 50-й троллейбусный маршрут. Мы соединили два маршрута, это 30-й маршрут и 21-й маршрут, который сегодня также пользуется колоссальным киевлян, и маршрутка сразу съехала. Расскажите, оттуда. Будь ласка, еще таке питання. Це дуже добре, що такі зміни відбуваються, а в мене виникає питання з приводу цих об'яв, що висять в автобусі громадський, пасажирський контроль. Розкажіть про це, будь ласка. Пасажирський контроль, це, будемо говорити, придумали нашими менеджерами «Київпастранс». І, кстати, він пользується дуже великим авторитетом у киевлян, і нам легше працювати. Чому? Коли там є перечень вопросов, які написано, куда можно позвонить и по каким вопросам. Если сиденье порвано, пассажир звонит, мы тут же его устраняем и ему тут же отвечаем. Есть вроде звонок, да? Да, обовязково. Дело в том, что вы как раз попали на того человека, который постоянно контролирует, отвечает киевлян и контролирует за вопросы. Может, и не все удается. Если водитель хамит, тоже звонят и так далее. Есть короткий номер?
Куди можна телефонувати? Ну, от ми зараз можемо його озвучити. Да, это 1551, это по кол-центру, и горячая линия, это Киев-Пострансы. Пожалуйста, мы и то пользуемся, мы не отличаем, не прячемся от того, чтобы или позвонили на кол-центр, или позвонили нам по горячей линии. Конечно, желательно звонить нам на горячую линию, почему? Потому что быстрее звязок будет и быстрее ответ будет. А яка відповідь буде? Так. Да, така відповідь буде. Ну, і, власне, яким чином людина отримує відповідь? Письменно за моей подписью. Ага, только так. Мы не по телефону, а письменно. Если наш менеджер или диспетчер, который сидит, если это небольшой вопрос, и она сразу удовлетворила и ответила, значит, это нет, значит, я отвечаю каждому киевлянину. А якщо не приїхав автобус, наприклад, або дуже спізнився, то телефонувати на номер сайту, так? Да, тоже так же, тоже точно так же. Или на сайт сбрасывается, или на горячую линию. И мы разбираемся, почему. Потому что очень часто могут не приехать автобусы, и киевляне думают, что это мы едем плохо и так далее. Потому что, ну, бывают пробки, вы сами знаете. Мы никак не можем объехать. Единственное, вот отрадно, могу сегодня даже так же, можно сказать, отметить, можно, что все-таки мы идем ближе к европейскому транспорту. Вот мы получили 16 троллейбусов, которые могут объехать. То есть, что имеется объехать? Штанги опускаются, и он без электросети объезжает пробку и едет. И вот это такие троллейбусы мы пустили на 5-й маршрут частично, и весь маршрут 12 троллейбусов пустили на 7-й. И вот я сам лично там еду и смотрю, допустим, стоит пробка. Гляжу троллейбус, я сначала сам, знаете, как-то перепугался, как этот троллейбус едет без проводов. Но потом же я понял, что это сам я туда их поставил, которые мы получили и так далее. Это наши украинские троллейбусы, они очень себя хорошо рекомендуют, поэтому их просто надо больше покупать. И автономный ход, конечно, надо больше там не 200 метров делать, а чтобы мы делали там 2 километра, 3 километра. Тогда и вообще и кольцевать не надо, и не надо эти развороты и так далее. Тому подобное. То есть мы по этому пути идем. Дуже вам дякуємо за роботу вашу, власне, за те, що завітали до нашої студії і поділилися важливою інформацією. Ми для київлян старатися будемо. Дякую. Успіхів вам у цьому. Сподіваємося, що скарг буде менше, а якихось приємних пропозицій буде більше. У студії говорили з директором з транспорту комунального підприємства «Київпастранс» Сергієм Литвиновим про рух транспорту загального призначення. Ну, ось так, власне, непомітно наш бадьорий ефір середи і добіг до свого завершення. Але на цьому ми зупинятися не збираємось і вже вирушаємо на пошуки свіжих новин, цікавинок та актуальних тем. І уже завтра готові ділитися з вами тільки найкращими. А зараз привідкримо завісу того, що ви побачите завтра у нашій програмі. Отже. Дипломатія – це насамперед інтелект і почуття такту, поставлені на службу державним інтересам. Українці вирішили виховувати професійних дипломатів ще зі школи. Подробиці – завтра в ефірі. Департамент міського благоустрою КМДА дозволив вигул собак більше, ніж на 130 зонах на території міста Києва. Про правила вигул чотирилапих – завтра в сюжеті. Яскрава, талановита – вона найяскравіший представник нового пісенного жанру, який називається «Співана поезія». Частину свого дня у мегаполісі з нами проведе Марія Бурмака. Київ – древнє, красиве і колоритне місто. А от чи все ви знаєте про українську столицю? Де в середмісті Києва знаходиться князівське кладовище? Відповідь дізнаєтесь разом з прогулянками містом. Власне, ми хочемо подякувати усім, хто телефонував до нашої студії, розказували чудові вірші. Долучалися до нашого Всесвітнього дня поезії, нашого марафону, і у нас є переможниця. І нею стала наша глядачка Тетяна, авторка свого віршу, яка нам прочитала власний твір. І ось вона отримує собі оцю книжку від нашого чарівного... Едуарда Садова, так. Дякуємо вам, телефонуйте, будьте завжди з нами на зв'язку, тому що дійсно в нас завжди є вас чим дивувати і чим вас порадувати. Ну і, власне, вмикайте телеканал «Київ» вже завтра о 13-й, ми будемо чекати на вас. Бережіть себе і своїх близьких. А вже зараз свою естафетну ефірну частину, так, ми маємо передавати вже нашій колезі Лілії Гуле, яка вже знаходиться поряд з нами. Лілія, дякую, друзі, я приймаю цю ефірну частину. Як відомо, хто добре попрацював, той заслужив на добрий відпочинок, то я вам бажаю сьогодні гарного відпочинку. Прощаюся з вами до завтра. Ну, а глядачам кажу доброго дня і прошу залишатися уже за мить найважливіші новини дня.
Отже, в ефірі «Столичні новини» у студії Лілія Гулей. Виток небезпечних відходів на території Київського радіозаводу у Дарницькому районі. Така інформація надійшла на гарячу лінію. Наша знімальна група виїхала з'ясувати подробиці. Катерина Бенько на зв'язку. Катю, вітаю тебе. Що вдалося з'ясувати і в чому, власне, небезпека для людей? Вітаю, студія. Отже, ми перебуваємо на території заводу. Власне, тут, за моєю спиною, рік з відходами. Сьогодні з 8 ранку до 12 дня бочки, як кажуть люди, які тут поряд працюють, порозливалися бочки з цими хімічними реактивами невідомого походження. І коли їх вантажили, ці бочки, то, відповідно, розливалася ця суміш. І, як кажуть мешканці, тут поряд ця суміш спричинила дуже різкий запах аміаку. Досі не знаю, що це за речовина, але ми поспілкувалися з людьми, які тут поряд працюють. Це пані Тетяна, хочу їй надати слово. Жінки зараз погане самопочуття, і вона хоче розказати, що ж тут, власне, сталося. Пані Тетяно, розкажіть, будь ласка. Ми не знаємо, що це за хімічні елементи, але дуже першить в горлі, тошнить, болить голова. Поряд знаходиться школа, дом культури, де займаються діти, також хлібзавод, також жилий комплекс, де живуть люди. Ми не знаємо, як з цим боротися і що це за хімреактиви. І хто буде відповідати за забруднення окружаючого середовища. Дякую вам, пані Тетяно. А ми перебуваємо зараз на місці події і продовжуємо з'ясовувати всі, власне, обставини того, що сталося. Будемо повідомляти в наступних випусках. Студія. Дякуємо, Катю, за інформацію. Катерина Бенько про ситуацію біля столичного радіозаводу, що у Дарницькому районі. Там стався витік якихось речовин під час завантаження їх у бочки. Що саме за речовини розлилися, будемо з'ясовувати. Тож дивіться наші випуски далі. Уряд України розірвав програму економічного співробітництва з Росією, що охоплювала період з 2011 по 2020 роки. Це вирішили на засіданні Кабміну. Документ, підписаний близько 7 років тому, передбачав довгострокову співпрацю в економічній сфері країн як рівноправних незалежних держав-партнерів. Утім, російська військова агресія проти України дискредитувала авторитетність договору. Уряд доручив Міністерству закордонних справ в установленому порядку поінформувати російський уряд про розірвання угоди. Активізувалися окупанти на Донбасі. 5 обстрілів зафіксували минулої доби на передовій. 2 наших бійців зазнали поранень та бойових травм. Під ворожий вогонь потрапили українські позиції у районі Пісків та Авдіївки на Донецькому напрямку. Про ситуацію на лінії розмежування Луганського напрямку розповість речник штабу. На Луганському напрямку зі стрілецької зброї противник здійснив обстріл наших укріплень неподалік станиці Луганської, а з 82-мм мінометів та зенітної установки поблизу Троїцького. Крім того, 82-мм міномети ворог застосував по захисниках Луганського. Розгляд справи про державну зраду екс-президента Януковича продовжив Оболонський районний суд. Допитували сьогодні свідки у сторони захисту. Зокрема, у режимі відеоконференції з Криму давала свідчення представниця антимайдану. Жінка розповідала про напади на автобуси з кримчанами, які відбувалися начебто у дорозі десь біля Білої церкви. При цьому вражала дивовижними деталями, нібито автобуси підпалювали, а усіх кримчан жорстоко били, а на деяких пунктах пропуску навіть розстрілювали. За винятком чомусь водіїв автобусів і татар. Був іще, за її розповідями, герой майданів від Стьопа, який усіх захищав. Суд надав стороні захисту 3 дні для допиту як свідків колишніх високопосадовців Миколу Азарова, Павла Лебедєва, Станіслава Шуляка та 2 охоронців Костянтина Кобзаря та Сергія Бернацького. І що наразі відбувається на судовому засіданні, можемо бачити наживо. Це було відео із зали суду, де допитували свідків сторони захисту екс-президента Януковича у справі про державну зраду. На сьогодні усі допити закінчилися.
Ремонти доріг цього року будуть наймасштабнішими за всю історію незалежності. У цьому на засіданні Кабміну запевнив прем'єр-міністр. Автошляхи ремонтуватимуть та здійснюватимуть контроль за якістю і ваговий контроль. Неякісний торішній ремонт виконавці перероблюватимуть власним коштом і таких далі вже не допускатимуть до реконструкції доріг. В Укравтодорі зазначають, інвестиції у розвиток українських доріг забезпечать зростання ВВП на 800 мільярдів гривень. Окремі бюджетні програми дозволять майже повністю відремонтувати дорогу від Львова через Тернопіль до Умані, розпочати ремонт на ділянках Біла Церква, Миколаїв, Херсон, Житомир, Чернівці, Харків, Охтирка, Київ, Харків, Довжанський. Треба підійти абсолютно системно до будівництва доріг. Треба будувати не тільки кілометри доріг, а треба, щоб ці дороги зв'язували міста, населені пункти. Всі ті, хто зробив халтуру, за свій власний рахунок будуть виправляти цю роботу. І також ми ввели абсолютно нову норму, п'ятирічну і десятирічну гарантію відповідно до тих робіт, які будуть проведені. Торік в Україні відремонтували понад 2 тисячі кілометрів доріг, і це удвічі перевищило показники 2016-го. На столиці України та метрополії Великого Парижа підписали спільну декларацію для співпраці у розвитку агломерації Києва. Це означає, що французькі партнери сприятимуть інноваційній розбудові територій, залученні інвестиції ділитимуться власним досвідом. Метрополія Великого Парижа об'єднує 135 міст і містечок із населенням у понад 7 мільйонів людей. Мер Києва пообіцяв бути персональним бодігардом реалізації проєктів для кожного, хто інвестуватиме у Київ. А очільників міст, селищ та сіл довкола Києва, які бояться, що їх позбавлять обов'язків, Віталій Кличко заспокоїв. Користь від агломерації отримають усі. Це стосується розвитку транспортної інфраструктури, це стосується розвитку соціальної сфери, медичних установ, учбових установ. І це дійсно бонуси для кожного мешканця, який буде входити в велику агломерацію. Ми на прикладі міста Парижа бачимо, наскільки це ефективно працює, наскільки враховуються інтереси кожного міста, кожного мешканця. На столичній Русанівці запровадять пілотний проект з безпеки дорожнього руху. Він передбачає острівці безпеки, звуження проїжджих частин, велодоріжки та підвищені пішохідні переходи. Готуватимуть проект реконструкції шляхів на острові київські фахівці, але за консультації іноземних експертів. Нещодавно представники Світового інституту ресурсів приїздили до України, вивчали проблеми Русанівки, ознайомились із дорожньою мережею житлового острова. Днями проведуть воркшопи, зустрічі з керівниками профільних підприємств та мешканцями. Підготувати проект мають до кінця року, ну а вже наступного почнуть втілювати. З бюджету на це виділили 10 мільйонів гривень. У безпеці на дорогах важливу роль відіграє швидкісний режим. У житлових мікрорайонах він не має перевищувати 40 кілометрів за годину. Крім того, потрібно змінювати весь публічний простір, будувати кишені для паркування, встановлювати лежачі поліцейські, виокремити смуги для автобусів. Все це ми плануємо реалізувати у вас на Русанівці. Зробити простір проживання дружнім. Дружнім – це безпечним для пішоходів, безпечним для велосипедистів, безпечним для автомобілістів, зручним для громадського транспорту, зручним для рекреації. Поскаржитися на нелегальних паркувальників у столиці відтепер можна на гарячу лінію КП «Київтранспарксервіс». Як зазначив директор департаменту транспортної інфраструктури КМДА Сергій Симонов, інформація з гарячої лінії потрапляє до Служби безпеки підприємства і перенаправляється до правоохоронних органів. Нагадаємо, з літа минулого року у Києві немає жодного офіційного паркувальника. У КМДА закликають містян не платити шахраям. Водії мають право залишати машину у бабіч доріг лише там, де є синя розмітка і де немає заборонних знаків. У столиці діють понад 200 паркувальних майданчиків. У вихідні паркування безкоштовне, на будні сплатити за послугу можна талоном або ж за допомогою мобільних додатків чи СМС.
Столицю прибирають від снігу. У посиленому режимі працюють понад 300 спецмашин та бригади ручного прибирання. А синоптики кажуть, що нічний снігопад має бути останнім у цьому зимовому сезоні. Міська влада просить киян за можливості надавати перевагу громадському транспорту. Водіям радять не паркувати автомобілі на узбіччях доріг і в заборонених місцях, щоби не заважати снігоприбиральній техніці очищати вулиці. Пережити останнє похолодання лелекам допомагають небайдужі українці. Користувачі соцмереж ширять заклики допомогти птахам. Світлини із замерзлими журавлями у засніжених полях об'єднали людей по всій країні. Одна з родин, що мешкає на Київщині, приймає у себе вдома птахів і навіть оприлюднила свій номер телефону, за яким можна зв'язатися, аби привезти врятованих лелек. Номер зараз на ваших екранах. Сейчас у нас 10 аистов, они у нас живут постоянно, потому что все они инвалиды. Здоровых птиц мы не держим, только берем их в случае необходимости на реабилитацию. После этого мы их выпускаем. В случае необходимости нужно созвониться и привезти птицу, ну, как минимум, до Киева, а лучший вариант – это до Клавдії Тарасової или до Бучі. Ну і поки все. Одразу після нашого ефіру приєднуйтеся до програми «Депутатська приймальня». Хто відповідатиме сьогодні на запитання глядачів, розповість Альона Горяча. Привіт тобі словом. Вітаю тебе, Ліля. Звичайно, традиційно ми чекаємо сьогодні на депутата Київської міської ради. І сьогодні до нашої студії завітає представниця депутатської фракції «Об'єднання Самопоміч» пані Юлія Лобан. Я одразу хочу запросити всіх жителів Дарницького району до нашої розмови. Ми, звичайно, будемо продовжувати говорити про ситуацію, яка зараз є зі скандальним АЗС на вулиці Равуцького. І також я хочу наголосити на тому, що пані Юлія Лобан є представницею комісії з питань охорони здоров'я та соціального захисту. Тож сьогодні будемо детально розглядати ті питання, які стосуються саме цієї комісії. І, звичайно, запрошуємо всіх глядачів вже готувати свої запитання і вже долучатися до нас у прямий ефір. Тож, будь ласка, телефонуйте вже за хвилину. Ліля? Дякую вам, гарного ефіру і багато дзвінків від глядачів. Ну а глядачам нагадую, наступний випуск СТН буде о 17:00 і одразу на початку програми «Київ Лайв». Гарного дня!